було складне слово, яке я не одразу навчився вимовляти. Тоді його ще не скорочували до поліо. Поліоміеліт. І незважаючи на те, що я був зовсім маленький, досить швидко я навчився вимовляти його без помилок, тому що тоді про це говорили. Говорили мої батьки, говорили їхні знайомі, у кого були діти, ті говорили про поліоміеліт і про те, як його уникнути. Я не знаю насправді, був я щеплений від поліоміеліту чи не був, але знаючи своїх батьків, гадаю, що був. Якщо тільки тоді була така змога. Зараз ми, ну я маю на увазі, скоріше не тих, хто зібрався в цьому залі, тому що ви є фахівці, ви є люди безпосередньо зацікавлені, але коли я кажу ми, маю на увазі багатьох-багатьох українців, які чи то забули про поліоміеліт, чи то їх вчасно не застерегли, яка це небезпечна штука, і що треба зробити, щоб не було цієї небезпеки. І тому сьогодні ми зібралися тут на, до речі, будуть супроводжувати те, що ми говоримо. Це пішло трошки раніше, ніж за планом, наскільки я розумію. Так? Ну нічого. Поліоміеліт є світовою проблемою. Є її історія, є глобальний аспект, що сталося в Україні з вакцинацією, чого не сталося з вакцинацією. Я певен, що ті люди, які зібралися тут, зможуть достатньо стисло і переконливо розповісти про цю проблему, щоб те, що виставлять організатори потім в соціальних мережах і в засобах масової інформації, було зрозуміло тим, то може вперше навіть почує або принаймні зверне увагу на цю проблему. Отже, поліоміеліт не є суто українською проблемою чи хворобою. У сучасному глобальному світі хвороба не знає кордонів. Так було, напевно, завжди, ще з середніх віків ми знаємо всі ці страшні епідемії. Це проблема людства, історія людства. Ми іноді забуваємо історію, пропоную її згадати зараз нам. Нагадають історію у відеоформаті. Влітку 1921-го на Нью-Йорк обрушилася небесна кара. Цією карою стала епідемія поліоміеліту. Епідемія пожирає в основному немовлят. Спочатку у дитини проявляється легке нездужання, але вже через кілька годин його розбиває параліч або виникає болісна смерть від задухи. Лікарі безсилі. Карети швидкої допомоги неначе збожеволіли. Метушаться вулицями Нью-Йорка. Однак у госпіталях навідріз відмовляються приймати хворих. Настільки сильний страх перед мало вивченою хворобою. Та навіть не знали, що це якась вірусна інфекція. Зараза, зараза. Откуда, як і чому, було неізвісно. Поліоміеліт не милує і дорослих. Хвороба розбиває паралічем Франкліна Рузвельта, майбутнього президента Америки, назавжди віднімаючи у того можливість пересуватися без інвалідного візка. На момент хвороби Рузвельту 39 років. Символом жахливої недуги стають залізні легені – спеціальні барокамери, що дозволяють жертві не вмерти від задухи. Ув'язнений у барокамеру здатний спостерігати світ лише у дзеркало, яке закріплене над його головою. Нещодавно у США померла Діана Одел, що провела у такій барокамері 60 років. Здавалося, що поліоміеліт – провісник апокаліпсису. А саму хворобу не вдасться перемогти ніколи. Федір Лапій, головний дитячий імунолог Києва, продовжить цю розмову. І, так, прошу, 5 хвилин. Доброго дня всім. Як він теж головний дитячий імунолог міста Києва, ще доцент кафедри, а ще й член оперативного штабу Міністерства охорони здоров'я в спалах на відповідь на спалах поліоміеліту в Україні. І хоча тут дійсно багато лікарів, є ті люди, які вже думаю, прочитали чимало про поліоміеліт, мені хотілося б доповнити до цього відеосюжету наступне. Поліоміеліт, який прийшов до нас в 20 столітті, саме підкреслю, в 20 столітті, тому що поліоміеліт ми то знали з давніх років.
знали про епізоди, про паралічі, які зумовлені, але спалахи поліоміеліту – це була наша розплата за цивілізацію. Ми цим платили за те, що живемо в чистоті, користуємося чистою водою, почали жити в соціально-побутовому плані краще, користуватися басейнами, ходити в басейни. Якраз в першу чергу індустріально розвинуті країни почали платити за цю цивілізацію випадками паралітичного поліоміеліту. Саме в 20-ті роки це пройшло в Сполучені Штати Америки, пройшло в Західну Європу, вже в післявоєнні роки пройшло в Радянський Союз. Хочу нагадати, що в 50-ті роки це було від 3 до 5 тисяч випадків паралітичної форми поліоміеліту щороку в Україні. Від 3 до 5 тисяч дітей ставали інвалідами, ну і з них частина помирала. Ці інваліди залишаються серед нас на сьогоднішній день живуть. Вони пам'ятають, що таке поліоміеліт. А боротьба з поліоміелітом в 20 столітті – це є трагедія і тріумф цієї боротьби. Що означає трагедія боротьби? Справа в тому, що перші спроби створити вакцину проти поліоміеліту, вони були дуже невдалими. Вони розглядалися на рівні Конгресу США. Декілька наукових груп припинили свою подальшу роботу на створення вакцини, тому що були невдалі спроби. Це практично відкинуло вирішена проблема поліоміеліту на 20-25 років. Проблема поліоміеліту тільки нікуди не зникла. Вона так само існувала і після воєнні роки. Коли з'явилася перша інактивована поліомієлітна вакцина, вона дозволила захистити індивідуумів, окремих осіб, які були вакциновані проти паралітичних форм поліомієліту. Але використання інактивованої поліомієлітної вакцини, це питання на сьогоднішній день всім спекулюється в Україні, абсолютно не впливає на формування місцевого імунітету в кишечнику, на абсолютно не впливає на припинення циркуляції вірусу поліомієліту. Вони не можуть подолати поліоміеліт як вірус, який циркулює серед нас. Якраз завдяки смородінцеву, виноградову, власне кажучи, Себіну, який подарував їм вакцинальні штами для подальшого вдосконалення, була створена оральна поліомієлітна вакцина, яка використовувалася в усіх країнах до моменту благополуччя, коли країни дозволили собі, окремі країни дозволили собі відмовитися від оральної поліомієлітної вакцини і наблизити нашу мету до того, щоб поліоміеліт був ліквідований як натуральний ліст в 79-му році. Після 79-го року вакцинація проти натуральної ліспи не проводиться. Які перспективи в ліквідації поліоміеліта? Вони більш ніж чіткі. На сьогоднішній день вони більш ніж зрозумілі. Ми говоримо про те, що три країни в світі, я утрую в чомусь, але тим не менше говорю, три країни в світі на сьогоднішній день представляють от загрозу для планети, але ми говоримо не лише для планети, в першу чергу для наших дітей, тому що є циркуляція дикого вірусу поліоміеліту в двох країнах – Афганістан і Пакистан. У 2015 році жодного випадку поліоміеліту не зафіксовано на африканському континенті. Якщо ми говоримо про Західну півкулю, Північну, Південну Америку, у них вже десятиліття не фіксуються випадки поліоміеліту взагалі. Якщо ми говоримо про Індію, яка нещодавно, північ Індії, була ендемічною територією поліоміеліту, вже завдяки компанії вакцинації проти поліоміеліту на півночі Індії немає. Але третя країна, яка на сьогоднішній день викликає стурбованість, і в першу чергу вона ця стурбованість повинна викликати у нас, це Україна. Чому? Тому що окрім дикого вірусу поліоміеліту, в умовах низького, дуже низького рівня охоплення вакцинацією і ті рівні, які склалися в Україні, є ризик появи так званого вакцин спорідненого. Я дуже прошу не плутати, дуже прошу ігнорувати ті сайти тих експертів так званих, які називають вакцин асоційованим вірусом поліоміеліту. Вакцин асоційований і вакцин спорідненого – це не одне те ж саме. Тому, коли починають спекулювати на темі, що в Україні вакцина асоційована паралітичний поліоміеліт або вакцина асоційований вірус поліоміеліту, я дуже прошу не довіряти цим експертам. Їхній рівень експерта – це рівень на рівні, що земля плоска, вона стоїть на трьох китах. Коли ми говоримо, знову ж таки, про спалах, то в нас завжди виникає питання, коли нам реагувати? У нас є два рівні комунікації. Або міністерство замовчує, приховує правду, або міністерство сіє паніку. Ну, зазвичай так і буває.
Ми говоримо про те, що зараз ми робимо. Ми вже маємо ситуацію, ми вже повинні реагувати до того, як у нас з'являться десятки, а то сотні випадків генетичної форми, чи то дикого, чи то вакцинспорідненого вірусу. Без різниці. Ми повинні зараз це зробити для того, щоб наближити мету, ліквідувати поліоміеліт на планеті Земля і припинити вакцинацію проти поліомієліту, як це було заплановано в 2020 році. Так само, як це ми зробили щодо ветеранів війни. Дякуємо. Є дві крайності, каже пан Лапій, або приховують правду, або сіють паніку. Ну, часто-густо якраз приховування правди і веде до того, що виникає паніка. І люди, які це знають і усвідомлюють, роблять перші кроки для того, щоб запобігти і паніці, і неправильному ставленню. Одна із цих груп, які активно беруть участь у глобальній ініціативі з ліквідації поліоміеліту, це Ротарі. Глобальна ініціатива Ротарі розпочалася у 88-му році, і вона полягає в тому, щоб викорінити поліоміеліт назавжди у всьому світі. За цей час провакциновано більше 2,5 мільярдів дітей по всьому світі. І ми насправді близькі були до викорінення поліоміеліту, як сказав Федір Іванович. Афганістан і Пакистан залишились країнами, і зараз, на жаль, наша країна рідна приєдналась до цього списку цих країн. Ротарі глобальну ініціативу реалізовує разом з міжнародними потужними партнерами. Це уряди країн, це ЮНІСЕФ, це ВООЗ, це фонд Біла і Мелінди Гейтс. І ми дуже сподіваємося, що ми викорінимо цю проблему в світі. Щоб мати уявлення більше про те, що таке Ротарі, у нас є невеличке відео, прошу. Так. Ну, я так розумію, що моя згадка про 50-ті, 60-ті роки декого кинула аж навіть глибше. У нас таке німе кіно буде час від часу. Ну, там було достатньо виразно сказано, що Ротарі зараз діє в більше ніж 100 країнах світу, нараховує кількасот тисяч членів. І це люди, які небайдужі, і силою цієї небайдужості, а також силою того, що вони досягли успіху у своїх відповідних галузях життя і роботи, мають не тільки бажання, але й певну компетенцію для того, щоб працювати у тих галузях, в яких вони вважають, можуть зробити внесок. Парадокс, скажімо, мого знайомства з Ротарі у тому, що спершу я познайомився з американськими ротаріанцями ще, здається, наприкінці 80-х, а от з українськими лише торік. І після знайомства з Тамарою Недобор, перші ротаріанці активні, які робили дуже цікаву справу, були якраз серед моїх знайомих з Харкова. Зараз трохи слово матиме Ольга Змієвська, чартерний президент ротаріанського клубу «Харків Мультінешнл». Прошу. У 85-му році «Ротарі Інтернешнл» ініціювала свою першу програму, яка називалась «Поліо Плюс», цель якої була привлечення уваги общественности к проблеме поліо, вакцинація дітей. І як слідство, це вилилось в велику ініціативу, яка була глобальная инициатива, которая была утверждена на съезде ВОЗ в 88 году. Помимо того, что Rotary International просвещает людей, также привлекает тысячи волонтеров во всем мире средства для того, чтобы побороть эту болезнь. И была проведена вакцинация более чем в 100 странах, и было собрано более 1,5 миллиарда долларов США. Если мы будем двигаться в таком же темпе и следовать нашим планам, то борьба с полиомиелитом – это будет наша вторая победа мировая после того, как мир поборол ОСПУ. Можно сказать, что международная компания End Polio Now – это не только инициатива Rotary, это инициатива также наших партнеров – это ВОЗ, ЮНИСЕФ и фонда Билла и Меланды Гейтс. Это люди, которые очень много сделали для борьбы с полио, и мы скажем, что
На каждый доллар, который собирается ротарианцами или людьми в мире, фонд Билла Гейтса и Меланды добавляет 2 доллара. Это очень существенная сумма. Ну, в будь-якому разі ви могли бачити на одному зі слайдів багато-багато людей, які давали отакий знак цікавий. Та це «end polio now», це означає «припиніть або покладіть край поліоміеліту просто зараз». А оцей знак, він є вираженням англійського гасла «we are this close». Залишилося трошки, але це трошки. Це все ж таки життя – це небезпека. І скільки б життів не залишалося у цьому трошки, вони важливі. Саме головне, що к цьому рекламному проєкту, який призиває людей звернути увагу на проблему поліоміеліта, привлекались найвідомі люди світу. Ну, починаючи, що це і Білл Гейтс, і Джекі Чан, і члени королівських сімейств, які є ротаріанцями. Они своим примером хотят показать, что осталось вот столько. Поэтому наша задача здесь сейчас, на Украине и непосредственно в нашем регионе, привлечь наиболее популярных, уважаемых, авторитетных людей, которые своим примером покажут, что мы должны двигаться дальше. И это одна из наших основных задач. Не только просветить, но и показать своим личным примером, что осталось вот столько. Спасибо. Так часто складається, що про Україну дізнаються з різноманітних трагедій, які відбуваються у нас. Так, перше, навіть Чорнобиль 1986 рік, потім заворушення і революції, або народні повстання, і або повалення уряду, залежно хто як трактує, там Майдан привернув увагу до України. Тепер ми цього не хочемо, але, звичайно, багато людей у світі, хто переймається цим, дивляться на Україну і, як це так, у східній півкулі є аж 3 країни, в яких є дикий вірус поліоміеліту, наскільки я правильно зрозумів, пане мутант. Мутант, так. А що будемо робити? Це не суто українська проблема, світ дивиться на нас, але зважаємо перш за все на те, що ми робимо це не для світу, ми робимо це для себе, для наших дітей. Якщо зараз у учасників є запитання одні до одних, до організаторів круглого столу, до Федора Лапія, до Ольги Змієвської, до Тамари Недобор, у нас є 5 хвилин на те, щоб їх поставити, почути відповіді. Якщо нема, то Звужуємо. Від світу переходимо до суто українських проблем. Історія подолання поліоміеліту в Україні. І у нас є тут друга частина фільму «Боротьба з вірусом». На ньому є звук. Чи ми будемо пропускати агітацію? А ну, спробуємо, ні? Ну, гаразд. Я думаю, насправді, що просто спілкування дасть нам, може, навіть більше. 1996 року кампанія «Україна без поліоміеліту» відбулася. Було 2 тури імунізації, 4 мільйони дітей були вакциновані, імунізовані. Розпочато безпосередньо за ініціативою Ротарі. Ця кампанія разом з ЮНІСЕФ забезпечила Україну вакциною, ну, за підтримки ще й особистої участі тодішнього президента України Леоніда Кучми. І тоді всі отримали таку саму полівакцину ОПВ з тих самих 2 крапельок. І після того Україна отримала статус країни вільної від поліоміеліту. Минуло 20 років, Україна може втратити цей статус. І це буде тоді перша країна в світовій історії, яка, отримавши статус, примудрилася його втратити. І от питання до фахівців. Як? Це якийсь миттєвий акт. Не було, не було і повернулося. Чи, може, до цього вели якісь об'єктивні і суб'єктивні причини? І мені доводилося чути, що в Україні низький рівень імунізації, десь 14, здається, відсотків. Це справді настільки мало? І кажуть, що є заступник директора департаменту охорони здоров'я Харкова Маргарита Голубова, яка ледь не краще за всіх знається на цій проблемі. Спасибо большое за предоставленное слово. Огромное спасибо за организованный этот стол, потому что действительно проблема, которой касаемся, актуальна по нескольким направлениям. Первое касается детей,
что такое детская боль, детские болезни и особенно детские смерти, когда мы говорим, что полиомиелит – это единственное инфекционное заболевание, которое не имеет специфического лечения. То есть если заболевает человек полиомиелитом, только специфическое лечение, да, и смерть. И это касается детей. Это, конечно, трагедия в квадрате, в кубе, как угодно. Поэтому спасибо огромное за то, что можно сказать, и люди увидят это все. И очень правильно вы предложили, господин Куликов, что надо говорить на простом языке, для того, чтобы люди, которые тебя увидят и услышат, могли понять тебя. Не какими-то заумными словами, хитрыми, модными, там, медицинскими сугубо, а простыми словами. Так вот, если простыми словами, проблема выглядит следующим образом. Конечно, максимальное число прививок, ну, прививки, да, вакцинации, накладывается на детский возраст. У нас в Украине, в нашей единой Украине, мы прививаем деток от 10 инфекций. В Европе прививают там от 13, в Америке от 16, но у нас от 10 инфекций. Практически спасибо миру, что изобретены вакцины, которые могут предотвратить инфекционные заболевания. Что касается вакцинации детей. Вакцинация – это не просто кто-то сел и придумал. Целые лаборатории, огромные институты разработали алгоритм и промежутки между вакцинациями, когда, что, зачем делать, когда делать и кому делать, в каком возрасте. И когда календарь этот соблюдается, да, то происходит формирование иммунитета, и все происходит как положено. Допустимо 5% детей, которые могут быть непривиты от какой-то инфекции, и тогда все происходит в социуме благополучно. Если превышается этот порог 5% непривитых, то ли отказались, то ли не привились, то ли не было вакцины, не привились. Если это выходит за 5% и больше, то есть проблема. Кто-то заболел и пошло распространяться и так далее. К большому сожалению, так получилось, я не хочу сейчас обсуждать, почему это так, но последние где-то 5-6 лет ситуация складывается так, что с вакцинами очень сложно получить их столько в регионы. Да? Вакцины закупаются централизованно, за средства госбюджета, на это есть закон, и никто его не может нарушать. То есть, например, если бы мы захотели в Харькове купить что-то за свои деньги местного бюджета, мы не можем, нас накажут, потому что мы живем в законной стране, где есть законы, и их надо исполнять. Поэтому вакцины многие годы, и так положено по закону, закупались централизованно в Киеве, министерством, и развозились по регионам с соблюдением холодовой цепочки, правил всех, техники и так далее, и так далее. Но вот последние 5-6 лет, вот сидят со мной педиатры, которые, Светлана Александровна это знает, эту проблему, мы много писали писем, ну что письма, вакцины поступали нерегулярно. Например, надо тебе 100 флаконов, а ты получаешь 2 флакона. И то получаешь их, например, там где-то в конце года, а где-то кто надо прививать. Календарь расписывается каждому ребенку, определенный возраст, определенные промежутки и так далее. И вот такое вот наслоение вот этого вот смещения календаря прививок, нарушение вот этих всяких, которые не зависят от того педиатра, который ждет ребенка, и от мамы, которая его приведет, вероятно, ну, мне, это мое личное мнение, я могу его высказать, и создали такую ситуацию, когда стало возможным превысить вот этот допустимый процент детей, которые могут быть непривитыми, да, и вообще вот, вот такая сложилась ситуация. То же самое имеется и по поводу полиомиелита. Вот я спросила наших коллег, и с полиомиелит это входит же в эти вакцины, которые, вакцинацию, которую мы проводим, и с ним была тоже проблема. Быть может, эту. И вот вы слышали, сказали, что всего в Украине зарегистрировано 2 случая. Но мы вот переговорили с нашим главным инфекционистом, что один случай это уже 200 человек вокруг имеют проблему, которые касались с ним. А 2 случая это уже 400, а 400 это уже, ну, считается, ну, а 2 больных, а 400, которые проблемные вокруг этого, это уже много. И поэтому я считаю разумно, ну, это ученые решили, организаторы в Киеве решили, разумно провести действительно в Украине, во всей стране, внеочередную вакцинацию, внеочередную. Независимо от того, что ребенок получал до этого. Да, внеочередную. Конечно, все регионы, и Харьков в том числе, Харьковский регион, ну Харьков, город-мегаполис, огромный город, в котором 1,5 миллиона жителей, 220 тысяч детей. Конечно, раскрутить эту машину эту для того, чтобы 220 детей, а за ними 440 папа и мама, и плюс 440 бабушки и дедушки, чтобы вот этот социум повернуть сознание,
Вот кто-то говорил здесь уже из выступающих, что очень важно сегодня, вот, ну, людей нельзя обмануть. То есть если ты не пользуешься авторитетом, и сколько бы Голубова не стояла с какими-то плакатами, мне никто не поверит. А учитывая, что мы работаем много, с людьми контачим много, мы открыли в нашем городе, первом на Украине, такое сейчас сделал уже Киев и такое сделал Львов, сделали школу иммунизации, это еще лет 8-10 назад мы придумали открыть школу иммунизации. Для чего? Для того, чтобы не просто там агитировать как-то, а родители приходят в эти школы и слушают на их родительском языке вот такие фильмы. То есть показываем, что вот ребенок улыбается, он кушает, растет, развивается, а вот ребенка уже нет, с ним катастрофа, он с параличом, он с заболеванием, он инвалид и так далее. И когда им показываешь эти фильмы, когда родителям показываешь эти сумки, холодильники, в которых вакцина перемещается, когда им показываешь, что находится в манипуляционном кабинете, все это в фильмах мы сделали, в каждую школу фильмы специальные, чтобы они увидели, как это все происходит, как хранится вакцина, как осматривается ребенок, что происходит и так далее, родители... И вот эту квоту доверия мы получили. 8 лет не прошли даром. И когда к нам приезжали проверяющие из ЮНИСЕФ, которые занимались детским фондом ООН, ЮНИСЕФ, проверяли наш город, как и всю страну в целом, ездили по регионам, проверяли, как, и спросили нас, как нам удалось достичь в Харьковском регионе такой высокий процент. А это не потому, что мы там что-то приписывали и дописывали, или там не, мы все очень четко делали. Каждый ребенок измерили температуру, посмотрели, записали. У нас высокий, у нас очень высокий был ВИЦОДА. Мы сделали первый тур. Я назову 94 ВИЦОДКа было по вакцинации ОПВ. И по инактивированной вакцине было 84%. Очень высокий результат. У нас практически не было отказов. И когда нас спросили, каким же образом мы так, они были удивлены. А мы сказали, да потому что мы пользуемся квотой доверия. И нам было очень легко, относительно легко, повернуть вот это сознание вот таким вот образом. Поэтому мы включились в эту работу, как и вся страна. И в городе Харькове с пониманием того, что мы можем сегодня и должны защитить наши 220 тысяч детей от этой проблемы, которая имеется на территории страны. Но... Я знаю, що Світлана Горбунова-Рубан, заступник міського голови і пас-президент Ротарі Харків, доповнить вас. Прошу. То, що ми зараз так серйозно обсуждаємо цю тему, це навіть трудно переоцінити. Це архіважно. По той простой причине, что за 20 лет отсутствия в Украине полиомиелита не просто народ расслабился, а выросло целое поколение, которое даже слово это произнести одномоментно не может. Это, конечно, замечательно, это большая заслуга, но тем не менее нужно вернуться к этой теме с точки зрения формирования общественного сознания и общественной жизненной философии по отношению к возникшей ситуации. Я тоже хорошо произношу это слово по той простой причине, что я выросла вместе с подругой Ларисой, которая, к несчастью, переболела полиомиелитом. Но, к счастью, это закончилось параличом одной ноги, и мы до сих пор с ней знаем и любим друг друга, но, к большому сожалению, она осталась одна по жизни, потому что не смогла, имея такую инвалидность, я говорю, у меня мороз, похоже, имея такую инвалидность, создать семью и, в общем-то, не остаться одной. И еще одно яркое воспоминание моей жизни, детской, тогда эта тема очень серьезно в обществе работала, и даже издали детскую книгу, которая называлась «Я умею прыгать через лужи». Я не помню автора, но книга была написана от первого лица, от имени мальчика, который заболел полиомиелитом. И суть этой книги состояла в том, что с одной стороны он стремился быть как все, и его главная мечта была научиться прыгать через лужи, и он сумел это сделать, научившись ездить на лошади.
Но он жил с пониманием того, что рано или поздно его сердце остановится. И книга заканчивалась последней фразой «Мое сердце остановилось». То есть это было настолько сильное воздействие на сознание людей через эту книгу, что вот уже я давно живу, а до сих пор эту книгу помню. Поэтому, по большому счету, я провела вот эту аналогию со своими детскими воспоминаниями и с сегодняшним заседанием клуба в Ротари и всех приглашенных на это заседание, потому что приблизительно одинаковая эмоциональная сила у этих двух моментов. Нам совершенно необходимо, кроме высокой профессиональной работы, а я ничего кроме спасибо не могу сказать нашим специалистам от медицины, потому что они действительно очень ответственно отнеслись к этой ситуации и очень качественно в ней приняли участие с точки зрения работы прежде всего с родителями. Я знаю, что здесь мамочки сидят. Я знаю, что в семьях неоднозначное отношение к вакцинации как таковой и к полиомиелиту в том числе. Вот. Но, к счастью, мы прошли все это без осложнений. Бог миловал, и как бы детки отреагировали на наши усилия позитивно. Я знаю, что существуют некоторые опасения по отношению ко всему этому, но я думаю, это нормально и это правильно, и эти опасения должны быть озвучены для того, чтобы было абсолютное понимание между тем, что может быть, и между тем, какой риск имеет ребенок, которого не прививают. Это право каждого родителя, я его приветствую, готова по этому поводу встречаться, дискутировать, объясняться и делать все, чтобы понимание в обществе было наиболее глубоким и наиболее, так сказать, осознанным и искренним. Потому что, знаете, у меня в жизни бывали ситуации, когда в ответ на мои какие-то просьбы, настояния, мне говорили, ну ладно, она так просит, что давай сделаем. Но это особая ответственность. То есть я беру на себя особую ответственность, уговаривая, прося, и мне делают одолжение, по большому счету. Меня больше устраивает ситуация, когда мне отвечают, вы знаете, она так аргументированно нам все сказала, что придется выполнить. То есть мне хотелось бы, чтобы мы нашли такой язык и такой уровень проникновения в человеческое сознание и в систему общественных отношений, который бы закончился тезисом. Вы знаете, нам так все аргументированно рассказали, что придется принять участие в этом процессе. Собственно, Харьков по этому пути и пошел. И я как ротарианка приветствую, Маргарита, кстати, тоже ротарианка, да, приветствую всех своих коллег, друзей ротарианцев. И считаю, что этот проект и все то, что мы делаем в этой связи, все это обречено на успех. И нам нельзя останавливаться, и полиомиелита в Украине быть не должно в апріорі. І ми для этого с вами должны сделать. Дякуємо, пані Світлана. Зокрема, і про те, що нагадали про ту чудову книжку. Я от щось подумав, канадець, ні, австралієць, Алан Маршалл. І тепер про те, як відбувається турова імунізація, про завдання та концепцію і результати двох турів, нам розповість Світлана Ковальова, головний спеціаліст Департаменту охорони здоров'я Харківської облдержадміністрації. Прошу. Добрий день. Перш за все, я хочу подякувати організаторам за можливість почути, бути почутою і розповісти про те, що саме проводиться в Харківській області по проведенню щеплення і турової імунізації проти поліоміеліту. Було прийнято рішення про проведення, відповідно до наказу Міністерства охорони здоров'я, про проведення в Україні трьох турів позачергових імунізацій дитячого населення проти поліоміеліту. І перший і другий тури ми провели практично в 2015 році, починаючи з жовтня місяця, коли було проведено щеплення більше, в першому турі ми провели щеплення, підлягали щепленню більше 142 тисяч дітей. Із цих всіх дітей нами по Харківській області було щеплено трошки більше, ніж практично 84% цих дітей, які підлягали. У другому турі у нас кількість дітей також від 2 місяців життя до 5 років, 6,
11 місяців і 29 днів було щеплено 84%, або це із 147 тисяч дітей. Після закінчення другого туру і на сьогоднішній день ми знаходимося в проведенні третього туру. І вже на сьогоднішній день це кількість дитячого населення, яке повинно бути щеплено, збільшилась до 246 тисяч, оскільки ми прививаємо дітей від 2 місяців до 10 років. Тобто діти, яким 9 років, 11 місяців і 29 днів. Відповідно до цього, спочатку в області була проведена дуже велика робота по підготовці саме того контингенту і підготовці лікарів для проведення саме цього щеплення. В закладах охорони здоров'я, де не було кабінетів, була можливість відкрити тимчасові кабінети, що відповідає тим нормативним вимогам, які існують на сьогоднішній день. Діти щеплювалися і в стаціонарних кабінетах щеплень, і в кабінетах щеплень, які були відкриті саме для проведення цієї турової імунізації. Перед цим проводилась досить така на достатньому рівні пропаганда і розмова з батьками про проведення щеплення. Разом з тим, слід сказати, що на сьогоднішній день, така і епідситуація, яка взагалі, і те телебачення, які не досить. Сьогодні ми бачимо, ви знаєте, дуже добрі такі ролики, які мені хотілося б попросити, щоб ми також побачили і по телебаченню, бо чомусь ми тільки бачимо один негатив. Дещо, щось погано. Позитивного ми бачимо дуже мало. І це, як на мою думку, відіграє дуже велику таку вплив на батьків. Бо один хоче прививатися, але коли побачить щось таке негативне, то у батьків випадає будь-яка охота і можливість, вони не хочуть прививатися. І на сьогоднішній день Харківська область. На вчорашній день ми щепили 45% дітей, які підлягають щепленню. Я хочу сказати, що це, за даними Міністерства охорони здоров'я, також досить високий показник, і ми займаємо поки на сьогоднішній день перше місце по відсотку по кількості щеплених дітей. І це говорить таки все-таки про те, що медичні працівники, спільнота проводить таку дуже загальну велику роботу саме по тому, що в Харківській області щепити якомога більше дітей і добитися, як вже говорили, до максимального проведення щеплення, щоб у дітей і в суспільстві сформувався той імунітет, який необхідно, аби ми могли захистити і дітей, які не можуть бути щепленими, від поліомієліту. Робота ця продовжується, і вчора ми отримали листа Міністерства охорони здоров'я, що турова імунізація буде не 2 тижні, а вона ще продовжена на 1 тиждень, в зв'язку з епідситуацією в Україні, її ще продовжили на тиждень. Дякую. Ми вже чули тут, що Україна втратила статус вільної від поліоміеліту країни, але як деякі заяви, вони недостатньо, можливо, зрозумілі. Федір Лапі зараз нам роз'яснить, а які реальні наслідки це несе. Чи це тільки репутація, чи ще щось? Знаєте, те, що ми з вами обговорюємо, це здоров'я дітей і питання національної безпеки України. Національна безпека України – це і фінанси, це і економіка, це і здоров'я, це і репутація в тому числі, тому що інвестор, перш ніж прийти в будь-яку державу, він бере довідник, він дивиться середня тривалість життя, дитяча смертність, скільки валовий продукт припаде на душу населення, він дивиться про спалахи, про тютюнопаління і так далі. І він думає заходити сюди, будувати цю державу гроші, чи не заходити, будувати заводи, чи не будувати заводи, розвивати бізнес, чи не розвивати бізнес. Ми говоримо, що завжди нам на медицину грошей вибухає. Це є в усіх країнах, і ми завжди шукаємо, де ми можемо зекономити для того, щоб ці гроші використати.
Ми можемо з 2020 року ті гроші, які ми використовували на вакцини проти поліомієліту, після того, як ми ліквідуємо поліомієліт в світі, в Україні, зокрема, ці гроші вивільнити на ті проблеми, які ми зараз не вистачає грошей. На онкозахворювання, на вакцинацію проти пневмококу, на вакцинацію проти рака шийки матки, на інші проблеми, на яких у нас на сьогоднішній день бракує. Знову ж таки, в Україні оголошений спалах. Це означає, що до нас ставляться не так, як вже хотілося б ставитися. Коли був спалах в Таджикистані, перші випадки, вони були поодинокі, вони почалися в січні місяці 2010 року. Один, два, три, чотири, п'ять випадків. І перший раунд вакцинації в Таджикистані був проведений наприкінці квітня місяця. Випадки реєструвалися з умовою диким вірусом з січня місяця. Їх приховували. Їх не хотіли, їх ігнорували. Коли вже почали реагувати, провели перший раунд вакцинації, були вже сотні хворих, уражених паралітичними формами поліомієліту. Що зробили з Таджикистаном? З Таджикистану не випускали без проведення вакцинації. Те, що мої колеги повідомляють мені з інституту ОХОП в Німеччині, те, що повідомляють мої колеги з інших країн, реально розглядаються рекомендації для посольств, тим більше, коли ми говоримо про інтеграцію України в загальний європейський простір, про безвізовий режим, про хороший інвестиційний клімат, розглядається питання видавати на сьогоднішній день візи для дітей до 10 років при наданні довідки про проведену вакцинацію. Розглядається питання, в тому числі, можливо, більш жорсткого контролю щодо України. На сьогоднішній день ми говоримо, кожні 3 місяці в Україні відбувається місія для того, щоб оцінити, що зроблено, що не зроблено, на якому етапі ми перебуваємо, наскільки ми можемо контролювати ситуацію, тому що ми знаходимося в центрі Європи. Ми мігруємо, ми їздимо. Давайте говорити правду в очі. У нас є війна. У нас є люди, які переселенці. Ми говоримо про те, що це ситуація, хай не така, як в Сирії, але вона дуже подібна, бо в Сирії в 2013 році був спалах поліомієліту. Тут був завезений вірус з сусідньої країни. Був Ізраїль завезений, на кордоні з Турцією стояли пункти вакцинації, і звідти біженців не випускали без вакцинації. Це був бар'єр для того, щоб не допустити в Турцію. Турція мала запас і має на сьогоднішній день запас вакцин, якщо цей бар'єр буде прорваний. Тому ми, як правило, не дуже цікавимося і не дуже освічені в тому, що відбувається в світі, бо ми більше втягнуті в свої проблеми. Але проблеми, які ми маємо в Україні, в першу чергу, вона повинна тривожити нас. Бо Закарпаття – це не окремо взяти регіон, це спільний епідемічний простір. Куди ми їздимо відпочивати? Цього літа відпочивало дуже багато дітей саме в Карпатах. Влітку, де було виявлено 2 випадки, від 2 випадків був виділений так званий вакцин-споріднений вірус, мутований вірус. Чому ми стурбовані цим? Тому що поліомієліт – підступна хвороба, і ми не можемо виявляти і ізолювати лише тих дітей, лише тих дорослих, які мають паралітичну форму. Чому? Бо на кожен випадок паралітичної форми припадає від 200 до 1000 непаралітичних форм. Ті, які не мають крові захворювання, ті, які мають кишечний вірус. Тому ми просто потребуємо такої додаткової вакцинації для того, щоб не шляхом ізоляції цих пацієнтів, бо ми їх ізолювати не можемо, а для того, щоб в кишечнику створити бар'єр на шляху циркуляцію цього вакцин-спорідненого вірусу, мутованого вірусу, щоб він не, в подальшому не мутував, щоб він в подальшому в результаті мутації не набував більшої агресивності щодо нервової системи, щоб Україна була все ж таки цивілізованою країною, і ми це питання більше не піднімали. Дякую. І зрештою, дбаючи про безпеку і нашої країни, і цілого світу, світова спільнота надала вакцини безкоштовно, розуміючи, що система та держава в Україні наразі не здатні забезпечити цей процес. Здавалося б, усе зрозуміло, є світова проблема, є світова вакцина, якою щеплені мільйони, а може й мільярди людей по цілому світу. Та 60-х років саме ця вакцина. Вона бере участь в глобальних, на наших міжнародному рівні, програмах вакцинації в дуже багатьох країн.
саме цю вакцину, пан Андрій сказав, за 96-98 рік саме цю вакцину ми з вами використовували під час національних днів імунізації, саме французького виробника. І от відбувається досить типова українська історія. Ми отримуємо щось безкоштовно і все. Так? Що називається? Пропало все? Чи є змога повернути в дію? Не пропало, але без боротьби не обходиться. І я, що дозволите, я тоді продовжу свій спіч для того, щоб пояснити, особливо для журналістів, тому що багато хто читав, вишукував матеріали. Я зразу нашорошив. Я очікував цього. Знаєте, коли починаються ці спекуляції, що нам не дали утилізувати, вибачте, я говорю так, як написано. Елементарно, можна порахувати. У нас 500 тисяч дітей народжується в рік в Україні. 490-510 тисяч. Вакцинація ОПВ потребують діти в 6 місяців життя, 18 місяців життя, 6 років життя і в 14 років життя. Це 4 вікові групи, які мають бути вакциновані за віком. У кожній віковій групі в середньому 500 тисяч дітей. В середньому. Це 2 мільйони доз, які нам потрібно лише для вакцинації за віком. З тим, що ми не будемо втрачати жодної краплини. Є поняття таке, як розлив. Втрати вакцини, особливо, коли використовуються багато дозові клапани, які ми повинні відкривати на кожну дитину, яка до нас звертається, щоб її захистити. То, що в нас закладено в поняття розлив, відповідно до системи, стоїть коефіцієнт 1,25. Це для тих флаконів, коли ми говоримо не 10 доз, як правило, однодозові флакони. Для багатодозових флаконів, 10-дозових, звичайно, ця цифра має бути більшою. Тому, коли в Україні за кошти уряду Канади закупили ту вакцину, яка в Україні зареєстрована, в якої українців, бо наша Галя Балована, є не вищий ступінь довіри, ми будемо перебирати індійську вакцину, корейську вакцину, іншу вакцину. Ця вакцина в Україні зареєстрована європейського виробника. Це одна з найкращих вакцин в світі. В Україні зекономили гроші, закупили 3,5 мільйони доз вакцини за кошти уряду Канади. Це та кількість доз, яка повинна бути закуплена Міністерством охорони здоров'я для рутинної вакцинації. І 1,5 мільйона доз, 1,7 мільйона, якщо брати точно, інактивованої поліомієлітної вакцини, знову ж таки, для рутинної вакцинації. Звичайно, комусь перейшли дорогу. Тому що хтось хотів витратити кошти з бюджету, в даному випадку ми отримали ту вакцину, яку б ми використовувати повинні були в календарі, але безкоштовно. Починається спекуляція, а чому її не одразу розвезли? А які були тоді спекуляції, чому ви її розвезли одразу на другий день, як ви отримали? Або на третій день? Тому що це гуманітарна допомога, всі дуже добре пам'ятають 2008 рік. Коли Україна майже 8,5 мільйонів доз вакцини кір-краснуха утилізувала, пропала просто-напросто. Коли ми говорили, що прийде 2011-2012 рік, буде спалах кору, будь ласка, підніміть архіви телесюжетів, репортажів. Коли сказали, коли молоді люди в 2011-2012 році хворіли на кір, були смертельні випадки кору серед молодих людей, які можна було попередити, де ті політики, які на цьому питанні спекулювали, збудували свій рейтинг. Вони зараз мовчать. Вони так само зараз спекулюють на цьому питанні. І не будуть вже нести жодної відповідальності. Лише перед Богом буде відповідати. Коли ми говоримо про те, що якщо надається гуманітарну допомогу, умови ви повинні провести навчання. Знову ж таки, до питання, коли прийшла вакцина в Україну. Вже ви думаєте, що 22 дні вакцина стояла на злітно-посадковій смузі в аеропорту Бориспіль, і Укрвакцини не хотіли її забирати, і вона проходила розмитнення. Перша партія в кількості 660 тисяч доз інактивованої поліомієлітної вакцини пробула в Україну 30 квітня. Партія оральної поліомієлітної вакцини в кількості 1,5 мільйона доз Опверо, про яку багато хто читав, чув, щодо якої якраз скандал, прибула в Україну 21 травня. 19 травня вона була упакована у Франції при мінус 24, мінус 22 градуси.
термоконтейнеру, вона відправилася в подорож в Україну. Вона прилетіла в Україну 21 травня, її чекали. Її забрали в той самий день з терміналу, яка контейнер зберігалася плюс 2 плюс 8, 6 вечора, 21 травня, вона була вже на складі в місті Обухів «Укрвакцини». Після чого було надано розпорядження розвозити її чи не розвозити. Дивіться, чому не розвезли, поясню. Тому що потрібно було провести, щоб потім не утриплинитися ситуація 2008 року. По-друге, почалися канікули. Потрібно було це зробити наприкінці осені, провести, підготувати, провести навчання, так, щоб діти, коли прийдуть в колектив, отримали собі вакцину, бо вони прийдуть за довідками, вони прийдуть в кінці серпня місяця, вересня місяця, організовані дитячі колективи і так далі. Тому було надано розпорядження подалі зберігати при високій температурі мінус 22 градуси. Безпопуляція досі продовжується. Але справа в тому, що цю вакцину ми не використовуємо з політичних питань. Яких-небудь підстав вважати, що вона зіпсована, немає, бо не було навіть факту розмовлення, що вже не так пішло. Але оскільки навколо цього питання ведуться спекуляції, політичне рішення, як співається в українській народній пісні, нехай буде гречка. Тому вона на сьогоднішній день жодна доза не була використана. Ми використовуємо ті дози вакцини ОПВ, і остання партія 4 мільйони 400 тисяч доз вакцини ОПВ була закуплена не на кошти уряду України, не на кошти уряду Канади, а на кошти Євросоюзу. Зважаючи на всі наші проблеми. Ви досить докладно розповіли про саме цю вакцину, але є інший страх і інші спекуляції, саме побоювання вакцинації або несприйняття вакцинації взагалі. Можливо, у мамочок є запитання до пана Лабія. Да, будь ласка, звичайно. Скажіть, будь ласка, а назвіться, будь ласка. Мене звати Алена Смирнова, я мама двоих дітей. Я не делала сейчас вакцинацию от полиомиелита, у меня есть свои личные причины. Первое, это моя старшая сестра умерла в 77 году в возрасте год и три месяца после того, как ей была проведена вакцинация. Вот в тот момент делалась вакцинация, насколько я понимаю, в год. Вот и месяц, год и два, год и три месяца. Она умерла от диагноза серозный менингит. На тот момент ей не поставили, конечно, диагноз, что это от полиомиелита. Но я предполагаю, поэтому я сейчас выжидаю. Я хочу узнать вот у врачей, как действовать в случае того, что если после вакцинации у ребенка вот поднимется температура, ну вот как все здесь написано, да, головная боль, нудота, ригидность и брюхинцепит. То есть это обычный вирус. Обычный вот сейчас у нас вводит вирус гриппа, правильно? Какие действия должна делать мама, если она звернется, допустим, до больницы, то что должны делать врачи, вот, и вообще вот что делать? И это первый вопрос. Второй вопрос. Кто отвечает за то, что у ребенка, ну, допустим, после прививки начнется какие-то осложнения? Ведь никто не говорит о том, что после прививки не может быть осложнений, правильно? Вот, кто будет отвечать за из врачей? Я принимаю ответственность, ну, скажем так, за то, что я не делаю, и за то, что мой ребенок может заболеть, правильно, полиомиелитом. Первое, возможность того, что у него будет осложнение, есть, но также есть возможность того, что ребенок просто, ну, скажем так, вот он переболеет легкой формой и ничего не будет, да, это на мне лежит ответственность. Ответственность за осложнение. Допустим, вот у него начнется развитие там чего-то. Ну, кто отвечает? Я гадаю, зрозуміли запитання, и Валентина Самсоненко, головний лікар Харківської міської дитячої поліклініки номер 2. Добре. Я вам дякую. Извините, я буду говорить по-русски. Вы знаете, то, что вы говорите, мы с этим сталкиваемся практически каждый день. Мы с этим сталкиваемся в первом раунде, во втором. И вообще мы с этими вопросами сталкиваемся при проведении любых прививок, плановых, которые приобретают получаемые как по бюджету, так и если эти вакцины приобретают родители самостоятельно. Если мы предупреждаем всегда родителей, что после проведения, во-первых, ребенок осматривается до прививки.
с родителями проговаривается, расспрашивается состояние здоровья ребенка не только накануне, но и на протяжении предыдущей недели, а может быть даже двух недель. Затем вы обязательно подписываете своду, то есть согласие на проведение прививки, внимательно ее прочитав. Ребенок осматривается, вас знакомят с инструкцией, вам показывают эту вакцину, и вам говорят, что может быть и в какие сутки, какие жалобы могут быть со стороны ребенка. После проведения профилактической прививки в течение 30 минут вы должны находиться в лечебном учреждении для контроля. Затем, при появлении малейших жалоб, пусть это головная боль, пусть это повышение температуры, пусть это просто какой-то отказ от еды или же не совсем обычное поведение ребенка после проведения, и вы боитесь, вы насторожены, вы, конечно, должны обратиться к участковому врачу. Участковый врач в течение первых 30 дней после проведения прививки ребенок должен этой быть он должен быть госпитализирован. Мы это обязательно проводим для того, чтобы комиссионно в условиях стационара, и как правило это клинический стационар, то есть где работают и практические врачи, и работает наука, ассистенты кафедры и кафедральные сотрудники, они решают вопрос, то ли это несприятливые подеи, то есть на вакцинацию, то ли это какое-то совершенно удивительное совпадение любого заболевания. Как правило, это респираторная инфекция, которая не имела признаков в момент первых симптомов, в момент проведения этой вакцинации. Все то, что происходит после проведения вакцинации, в течение 30 дней вот таким серьезным образом рассматривается. Ладно, я батько двох дітей. У мене ще крім двох дітей, всі інші діти, які до мене приходять за порадою з мамами, з татами, я їх не вважаю чужими. Все одно за них переживаєш, не спиш, думаєш, і думаєш, що ти був правий в діагнозі, нічого не пропустив. Хотів би зазначити наступне, щоб ми повинні розуміти. Вакцинація проти поліомієліту вона захищає лише від поліомієліту. Вакцинація проти дифтерії захищає лише від дифтерії, так само вакцинація проти грипу захищає лише від грипу. На превеликий жаль, вакцинація від поліомієліту не захищає від інших захворювань. Не захищає від мінгококової інфекції. І на превеликий жаль, кожні 6-7 днів одна дитина в Україні помирає від мінгококової інфекції. Нещодавно був випадок, наприклад, в Харківській області, смерть дитини від мінгококової інфекції. Бо деякі країни, ми кажемо, де нам взяти гроші на захист від мінгококової інфекції, бо вакцинація існує у світі, вона введена в календар щеплень, щоб діти не помирали від мінгококової інфекції. А у нас цих грошей немає, ми будемо спекулювати, знову ж таки, заходити і так далі. У нас вона як рекомендована. Вакцинація від поліомієліту не захищає від інших причин серйозного поліомієліту. І ми повинні розуміти, що проведені чи масові кампанії подібної цієї, чи крутинної вакцинації, ті чи інші випадки, від яких діти помирають, на яких хворіють, вони будуть співпадати. На мою професійну діяльність співпало дуже багато випадків, які я виїжджав, розслідував, спілкувався з батьками в різні регіони України. Зараз я член національної групи оперативного реагування щодо неблагоприємних подій після імунізації. Ми збираємося достатньо регулярно, як кожен смертельний випадок, який трапляється в Україні, зараз побудована така система, для того, щоб встановити причинно-наслідковий зв'язок. Це не означає, що вакцини не мають побічних ефектів, коли ми кажемо про реакцію, біль в місті ін'єкцій, якщо ми кажемо про ін'єкційні вакцини. Ми не говоримо про те, що реально поліомієлітна вакцина може бути причиною дуже-дуже рідко. Так звана вакцина асоційованого паралітичного поліомієліту, що означає дуже рідко. В середньому це один випадок на 2,5 мільйони. Якщо ви їздите на дачу, 2,5 мільйони вакцинації. Так, вакцинації проведені. Якщо ви їздите на дачу, то ризик мати анафілактичний шок від укусу бджоли або укусу оси, вибачте, ви набагато вищі. Потрапити під автомобіль, ви набагато вищі. Для того, щоб не було цих випадків. Ми і на сьогоднішній день рекомендуємо, я хотів би знову ж таки, щоб не спекулювали питання порушення календаря щеплень, ми говоримо, дві дози активованої поліомієлітної вакцини залишаються.
але ми проводимо вакцинацію в рамках раундів вакцинації після хоча б однієї дози інактивованої полімілітної вакцини. Цього достатньо, щоб практично до нуля зменшити ймовірність таких от дуже рідкісних реакцій. Але будь-які порушення стані здоров'я, бо ми кажемо, є інші хвороби, які ми не можемо попередити, ми не можемо їх своєчасно діагностувати, побачити, бо вона розвивається хвороба блискавично. Батьки повинні звертатися, вже ми повинні розбиратися, що це за хвороба. Дякуємо, пане Федоре. Я бачу, що є ще запитання, але перед тим я пропоную подивитися відео, яке може на деякі запитання відповідати заздалегідь. Це про вакцинація лякає багатьох людей, і справа не лише в голосі. Тривожні заяви про небезпеку вакцин, які всі ми чули, можуть створити враження, що щеплення – це великий ризик. Але людське уявлення про ризик дуже ненадійне. Ми можемо применшувати ризик щоденних небезпек і занадто сильно хвилюватися про щось дуже малоймовірне. Так, 9% американців бояться зомбі, а їх навіть не існує. Тому нескладно зрозуміти, що постійні страшилки про вакцини можуть деяких налякати. Насправді, ризик вакцинації дуже-дуже маленький, так як щеплення – це превентивний захід, який використовують здорові люди. Він більш безпечний і має менше побічних ефектів, ніж такі втручання, як таблетки або операції, до яких лікарі вдаються, коли людина уже захворіла. Після хіміотерапії, наприклад, побічні ефекти – практично звичність. І як мінімум, один з двох чоловіків, які користуються Віагрою, відчуває хоча б один з побічних ефектів. Тоді як найпоширенішими побічними ефектами вакцин від кору, паротиту і краснухи є трохи підвищена температура. І та проявляється тільки в одного з 6 вакцинованих. Менше ніж у одного з 20 виступає невеликий висип, а більш серйозні реакції і того рідше. Тільки у одного з мільйона вакцинованих може статися сильна алергічна реакція. Таким чином, ваш шанс загинути від фейерверку втричі більший, а від удару блискавки – у 80 разів більший, ніж шанс алергічної реакції при вакцинації. Так що, коли Міністерство охорони здоров'я, Всесвітня організація охорони здоров'я або ваш лікар називають вакцину безпечною, вони не стверджують, що вона ніколи не викличе побічних ефектів, а от користь вакцинації у багато разів перевищує її небезпеку. Вакцини від кору, менінгіту, вітрянки зменшують ваші шанси заразитися як мінімум на 85%. До того ж, вакцинація здорових людей допомагає захистити тих, хто занадто малий або слабкий, щоб вакцинуватися. Зрештою, щеплення зменшили випадки захворювання на кашлюку у Сполучених Штатах на 97,5%, а в усьому світі зменшили захворюваність на поліоміеліт на 99% і знищили віспу. Але у цього успіху є і свої побічні ефекти. Так як все менше і менше людей бачать і відчувають на собі прояви цих хвороб, стає легше сконцентруватися на ризиках вакцинації, ніж на її користі. З іншого боку, зустріч з хворобою може допомогти людям отримати реальне уявлення про проблему. Епідемія кору, що поширилась у 27 штатах Америки в 2014 та 2015, змусила людей змінити своє ставлення до вакцин. Третина опитаних американців сказала, що вони тепер ставляться до щеплень більш позитивно. І там, де епідемія була особливо сильною, змінилася і поведінка людей. У сильно ураженому окрузі Вашингтон кількість вакцинацій зросла в 4 рази. Будь-яке збільшення кількості щеплених людей добре для тих, хто отримує захист як безпосередньо, так і через імунітет групи, але не допомагає тим, що вже заразилися. Отже, краще зібрати інформацію про те, наскільки малий ризик щеплення порівняно з ризиками хвороби до того, як ви захворієте. Тому що ці хлопці – це те, про що вам дійсно треба хвилюватися. Є пан Сало серед нас, є пан Сало, і він нам зараз розповість про те, як у процедурі вакцинації, що мають знати та перевіряти батьки, і що мають робити лікарі та медичні працівники. Здравствуйте, уважаемые коллеги, присутствующие. На сегодняшний день существует форма, которую должны заполнять родители. Это форма, которая описывает 263/2 по Обликовой, которая описывает всю процедуру вакцинации. И родители собственноручно должны ее заполнить для того, чтобы понять, какие риски от вакцинации ожидают будущего ребенка. В принципе, по своей работе я работаю в областной детской клинической больнице №1. Где есть главный иммунолог. Да, я главный иммунолог Харькова, Харьковской области. И так же, как и Федор Иванович, по совместительству доцент кафедры общей клинической иммунологии университета Карасева, нашего Харьковского.
Так вот, что хочу сказать по поводу вакцинации. Все бумаги, это все хорошо. Но, в принципе, на сегодняшний день, насколько я так понимаю, проблема надуманная политическая. Если показывают такие ролики, что дети умирают там, от полиомиелита, от других инфекций. В 90-е годы, когда началась перестройка, люди массово стали отказываться вообще от всех не от любой вакцинации. В результате, будучи студентами 5-6 курса, находясь в инфекционной больнице, мы видели детей, которые умирали от дифтерии и были единичные случаи столбняка. Поэтому на сегодняшняя кампания против полиомиелита, она должна создать иммунитет, и дети должны быть защищены от полиомиелита, потому что следующая инфекция, которую все видели, это тяжелое осложнение, вялые параличи, просто параличи. Недавно по телевидению была передача, где показали женщину, которая около 45 лет, живет она в каком-то из сел города, Украины, и мать у незнаний такой тяжелой инфекции не привела ребенка. И вот она всю жизнь страдает. Она передвигается на костылях. В студии был Федор Иванович, который комментировал этот скандал. Поэтому и вопрос был такой, а как вы вообще относитесь к своей матери? Ну вы знаете, уже прошло много лет, я ее простила. Но если бы я знала, что можно было привиться от полиомиелита, я была нормальным человеком, то, конечно, бы и мать тоже была в студии. Конечно, она, если понимала опасность и все, что происходит, то она бы его привила данного человека. Если вакцинация спасет хотя бы одну жизнь здоровья одного ребенка, она уже является как бы обоснованной. А тем более в масштабе страны. Які питання найчастіше задають батьки і як на них відповідати? Медичний фахівець Андрій Пеньков, кандидат медичних наук і лікар вищої категорії. Спасибо. Добрый день, дорогие коллеги. Очень много прозвучало таких важных моментов. И я бы хотел дополнить по поводу вашего вопроса, потому что батьки действительно очень часто и очень много молодые родители, которые приходят на осмотр, многие, начиная с того, что мы решили не прививаться. И я считаю, что то, что произошло в стране, это результат того, что мы долгие годы проигрывали информационную политику, и я не хочу говорить слово пропаганда, но информационную работу как с населением, так и с медицинским сообществом. И на этом фоне антипрививочная пропаганда, конечно, у нас на сегодняшний день взяла верх. И люди гораздо больше знают и задают вопросы по поводу разморозки и заморозки, по поводу осложнений, по поводу каких-то случаев. Я всегда отвечаю, что я почти 30 лет в практике, делаю вакцинацию, являюсь адвокатом вакцинации, но я не встречался еще ни с одним осложнением. С реакциями – да, но это же нормально, если у ребенка есть реакция, да, там в виде температуры или там какая-то постинфекционная реакция. И действительно, я с Федором согласен, что в ДТП гибнет в Украине почти 9 тысяч человек ежегодно и травмируется 70 тысяч. Это так приблизительно. То есть пострадать в ДТП гораздо большая вероятность, серьезно, чем от вакцинации. И мы тут как бы, я бы разделил вопрос. Все ездят на машине. Но тем не менее, да, никто не пытается с этим бороться и как-то опровергать и так далее. Вот. И когда, случаи помогают. Вот эта история с вспышкой дифтерии в 90-е годы. А история с вспышкой коклюша в Америке, да, вот в 2011 году, где привиты все. И они прививают, больше, чем мы, 16 болезней. Там была вспышка среди новорожденных детей, 60 детей заразились, 30 попало в реанимацию, половина умерла. Это в самой прививаемой стране мира. Понимаете, мы этого никто не знает. А журналисты об этом не пишут. Я уточню, чтобы мама зрозуміла. Якби не було цих отців вакцинованих в США, не було б 60 дітей, а було б десятки тисяч дітей. Просто наприклад, щоб розуміти. Що делают американці? Вони прививати починають беременних. Потому что резервуаром коклюша оказались взрослые люди. Да? И на самом деле тут вопрос о том, чтобы действительно в стране была
закупка, поставки качественных вакцин на регулярной основе, и мы могли бы вести эту работу по разъяснению как людям, как родителям, потому что вот есть такая тема, когда вакцина не вызывает осложнения, да, один случай на миллион аллергической реакции здесь и сейчас, но она может послужить триггером, как проявление болезни, которая была у вас генетически запрограммирована, но вакцина, сегодня вакцина, завтра это могло быть другое заболевание, просто проявило заболевание. Кто ответственен за это? Смотрите, кто ответственен? Проблема состоит в том, что кто виноват. Вся система наша всегда, как правило, это наша проблема. Обвинял участкового врача, если что-то случалось. Я помню эти разборы, клиноразборы в областной больнице во время субординатуры и первые годы работы. Все у нас было регулируемо на уровне первичного звена. Других проблем у нас нет и виновных нет. Поэтому мне кажется, что если мы будем знать истинные причины, если, ну, скажем, неблагоприятных случаев, мы будем разъяснять истинные цифры осложнений возможных, которые значительно меньше, чем мы об этом думаем. И, наверное, если мы будем знать правду, чем болеют дети, правду о том, сколько у нас катуша, правду о том, сколько у нас кори, правду о том, сколько у нас, ну, контролируемых болезней, то люди хотя бы будут знать, что не все так безопасно, как кажется. То есть некоторые уверены, что ничего нет, все нормально. Зачем прививаться, если никто не болит? Где дифтерия, понимаете? Давайте ничего не будем делать. Да. Мой ребенок, ну, с этим не может не встретиться. Да, я удивляюсь. Я вчера был вчера два дня в Киеве в одной детской большой клинике на сессии стратегического планирования, где на полном серьезе обсуждался вопрос. Детская клиника. А мы будем заниматься вакцинацией или не будем? Я слышала, в мире собираются через 2-3 года отказаться от вакцинации. Люди с высшим образованием, с образованием MBA, сидят и на полном серьезе рассказывают, что вакцинация это так, опционная вещь. Поэтому мне кажется, что нам, ну, как обществу и не только, ну, я не знаю, ответственность испытывать нам, врачам, и МОЗу, и все, но и все должны, и родители, и журналисты понимать, что отчасти каждый, вот когда, я прошу прощения, вот мы ретранслируем историю про сестру, да, была ли это вакцина, или это была какая-то другая причина, или это совпадение, мы уже не знаем. Нет, не можем это сделать. Да, и доказать не можем, и знать не можем, но хотим ответственного понимать. Но с другой стороны, таким образом мы тоже создаем, как вирус полимета, поле людей, которые начинают с этой истории жить. И получается, что в конечном итоге многие люди действительно сомневаются, а поскольку доверие, извините, государству, а мы часть государства, медицина, к сожалению, не очень высока, поэтому многие люди не хотят вакцинироваться. Надо объяснять. І от зараз буде така змога знову поставити запитання, почути відповіді. Єдине моє до вас прохання, не розрізняйте і люди, і журналісти. И родители, и журналисты. Багато журналистов, вони теж. Ну, знаете, как журналисты, да, подхватывают сразу негативные случаи. Про це подискутуємо в іншій установці. Це емпірично не підтверджені. Страшно. Прошу. Підтверджені. Прошу. Хотите случаи жизни? Ні, не случаи жизни, а статистику, будь ласка, для того, щоб ми приходили до відповідальних висновків. Тут про відповідальність. Будь ласка, мама, ваші запитання. Скажите, пожалуйста, вот мы говорим о том, что Юля, меня зовут Юлия, мама двух деток, вот как раз оба попали под иммунизацию, будет 8, и старшему ребеночку будет 10. Есть календарь, который лично я, может быть, в силу образования, сам, может быть, в силу понимания, я соблюдала, что с старшим, что с младшим. Но и сейчас я уже и младшего привила, и старшего привила. Единственный вопрос, который, то есть я не сдаю, нужно это или не нужно, для меня это нужно, это аксиома. То есть, да, читаю, да, подписываю все, и даю разрешение на иммунизацию. Это не плановая, да, то есть календари, которые как бы были годами. То есть я всегда говорила, я привитая, образование получала такое, где разбиралась, может быть, поверхность, но тем не менее. Я привитая, я своих детей буду прививать. Но вот это не плановая, то есть как она может отразиться все-таки, известно ли, или это неизвестно, да, никто еще не знает, как это может отразиться на детях, не плановая вакцинация. Да. Часом, ну, батьки їм можна простити. Журналістам
як батькам теж можна допомогти. Я не можу зрозуміти своїх колег, які починають спекулювати на цьому питанні. Слухайте, ну це якийсь інфантилізм. Ну, до вас приходить дитина, як до батька, як до мами. Він каже, ідіть, іди мої руки. А вона вам каже, а я їх вчора. Що, я кожен день маю? Коли ми говоримо про ситуацію благополучну, ми проводимо рутинну плану вакцинацію в благополучних умовах, коли у нас є високий рівень охоплення, коли у нас немає спадків. Коли у нас виникає ситуація, що нам потрібно зайвий раз помити руки, бо ми вляпалися, то якраз та ситуація, яка склалася в Україні, складалася, під ґрунтів була, але вона вже вибухнула в 2015 році. Ми не хочемо, щоб це було ядерне вибух, ми хочемо, щоб це обмежилося лише нещасними випадками. Ми повинні робити додатково, переглядати свою тактику, казати, треба додатково помити руки. Для того, щоб ви були чисті і додатково були захищені через чисті руки. Така вакцинація, ваші діти захищені, Юля, я вам даю гарантію, те, що ви раніше вакцинували, вони захищені. Але часто дуже в Україні ситуація складається наступним чином, бо ми не можемо себе відмежовувати від інших українців, від інших територій, по одній простій причині. Багато дітей завакциновані і про це написано. Багато дітей вакциновані на папері, в реальності мають відсутню вакцинацію, батьки приходять, 63-ю форму заповнено, кажуть, знаєте, у нас тут нічого немає. Ми її заповнили, щоб піти в садочок. Ви їх можете окремо знайти, цих батьків? Не можете. Багато батьків вакциновані інактивованою поліомієлітною вакциною, яка містить вбитий вірус поліомієліту, це хороша вакцина. Вона вам створює індивідуальний захист від ураження нервової системи, але вона абсолютно не впливає на циркуляцію вірусу поліоміеліту. Вона абсолютно не впливає на появу мутованих вірусів, які ми отримали в Україні. І тому, незважаючи на попередню вакцинацію інактивовану поліомієлітну вакцину, на створення імунітету в кишечнику, щоб перервати передачу через кишечник, щоб ви часом не були інфіковані мутованим вірусом, навіть якщо ви вакциновані інактивовано, ви повинні тут в кишечнику отримати вакцинальний спеціальний вірус, щоб він заблокував ваш кишечник для інших, чи то для дикого, чи так званого вакцинспорідненого мутанта, який ми виявили в Україні. До цього проводиться декілька турів, щоб за короткий період часу максимальна кількість дітей отримала вакцинальний поліовірус і таким чином витіснити з циркуляції мутанта. Тому попередні вакциновані вони теж потребують. Чому ми говоримо? Без цього просто-напросто будемо, знову ж таки, казати Афганістан, Пакистан, Україна. Не хочеться. Дякую. Діти не опасно. Многие спрашивают, не опасно ли прививаться, не опасно ли прививаться, если была, не опасно. И когда мне говорят, уже я устал от вопроса про замороженное, ну, в самом худшем случае она не будет эффективна. Но вашим ребятам не навредит в любом случае. Особенно те дети, которые уже привиты, для них это безопасно, ну, на 101%. Понимаете? Поэтому то, что Федор говорит, это действительно важно, чтобы человек, ребенок не стал потом транзиторным переносчиком. Миша, вернусь на ваше питание, что мы знаем? Мы знаем. Вы знаете, чем отрезняются дії тих людей, які приймають зважені рішення на основі знань? Як правило, раціональні вчинки обмежуються знаннями. Ми говоримо. Є досвід, є теоретичне знання, є практичний досвід, який говорить, це безпечно, це ефективно. На превеликий жаль, такі спалахи були в інших країнах. На Мадагаскарі, наприклад, в Малайзії були спалахи, і ми знаємо, що це працює. Вчинки людей, які не мають знань, вибачте, які телепні, вони безмежні, просто-напросто. І вони навіть коло цього спекулюють заморожено, розморожено. Тому ми знаємо про те, що це є безпечно. Я можу ще додати. Раніше у нас календар щеплень в Радянському Союзі, в ранні роки незалежності України і в Росії, наприклад, передбачав дві дози на другому році життя оральної поліомієлітної вакцини. У нас в Україні була в 3 роки оральної поліомієлітної вакцини, було 18 місяців, 3 роки, 6 років. Ми переглядали, тому що у нас був високий рівень охоплення 98%. Тому що ми отримали статус території вільної від поліомієліту в 2002 році. У нас же перед цим не фіксувалася циркуляція дикого віруса. Тому це нам дозволило переглянути календар щеплень, коли ми у 2006 році сказали,
Ну, вакциновано з перших двох є проблема. У нас була колишня ситуація. Ми прибираємо дозу в 3 місяці, в 3 роки, перепрошую. Ми не робимо 2 дози. Тобто ми підчистили в 96-98 році, але з 2008 року, особливо в 2010-му, у нас сталася проблема. Чому? Те ж, які стані дістали в поліомієліту, вибачте, у нас прозоре, кордони і міграція, і завезли дуже просто. Коли я чув від чиновників, вибачте мені за відвертість, в 2010 році, які рапортували на телекамери, що ми поліоміліт зупинимо на кордоні, знаєте, ну, я не хочу називати імена, але, знаєте, я думаю, ну, добре, ви будете мати питання до того, хто буде в'їжджати на візку, паралізовано. Як ви будете виявляти тих 200 тисяч, які не будуть мати паралітичних проявів, які вірно будуть перетинати кордон і завозити вірус кишечник? Це неможливо, тому що у нас спільний епідемічний простір. Дякую, пане. Ще запитання. Можна я? Да, будь ласка. Девушка, мой вопрос опередила меня. Я тоже хотела сказать, что я бабушка дважды мама. В отличие от Андрея, от Светланы, я ничего не знала о полимелите. Я росла в интернате. План есть план. Все положено, я сделала. Делала всегда. И вот тоже интересно было, теперь я узнала, что это внеплановая вакцинация. У меня, значит, вот какой вопрос, продолжение. Значит, готовясь, я ротарианка, готовясь к этой встрече, я должна была получить какие-то сведения, начала разговаривать с мамочками, начала разговаривать с друзьями, и врач-стоматолог говорит, я беседую, говорю, приходи к нам, она не приду. Почему? Потому что мой педиатр, это вопрос, мой педиатр сказал, есть план, ребенку 5 лет, жди 6 лет, будем вакцинацию проводить 6 лет. Сейчас не надо проводить. Значит, получается разброс. Один говорит надо, другой говорит не надо. Я хотела спросить, какая среди врачей проводится работа, чтобы они были едины? Они должны, я так понимаю, они должны не свое личное мнение. Разумело, дякую. Можно спасибо. Я скажу? Инна Гапуша, заслуги головного лекаря. Разрешите, я немножечко хочу еще ответить на вопрос Елены по ответственности и все остальное прочее. Вот то, что говорили, да, побочная реакция. Побочная реакция есть на любое лекарственное средство. Возьмите витамины, витамин С, еще просто самые, как говорится, может быть, безобидные лекарственные средства. Вакцины все не относятся с лекарственным средством, это иммунобиологический препарат, но тоже на них могут быть побочные реакции. То, что вы читали, скорее всего, из инструкции к полиомиелиту, да, там, нудота, диарея и что-то там еще, это да, это неприятливое подействие на иммунизацию. Осложнения на любую вакцину, на любую, живую, на анатоксины, есть одно, аллергическая реакция, это анафилактический шок. В плане ответственности. Ответственность за организацию проведения профилактических прививок, любых, которые проводятся в амбулаторно-поликлинической службе, несет руководитель учреждения. Что значит организация? Это должно быть организован постоянный или временный кабинет профилактических прививок. Что это означает? Это в этих кабинетах должна быть в наличии лекарственные средства для оказания неотложной помощи при анафилактическом шоке. Это в обязательном порядке. Это острая аллергическая реакция немедленного типа. Это тяжелая аллергическая реакция, которая, к сожалению, не всегда исход этой реакции благополучен. Это может быть и надо Ну, это совершенно, это чуть-чуть даже легче. Это, это падение давления, это резкое падение давления. В плане того, кто проводит профилактические прививки. Ведь не каждый средний медицинский работник, это в плане организации, допущен для проведения профилактических прививок.
относительно этой дополнительной туровой кампании. Те средние медицинские работники, которые проводят, непосредственно капают живую вакцину против полиомиелита, они обучены, и три раунда идет, три раза обучены, три раза сдают зачет, и три раза видят, как это делают постоянные медицинские сестры постоянного кабинета профилактических приемов. Это то, что вот касается ответственности об организации. А вот то, что говорили, да, 30 минут родители с детьми после любой прививки против полиомиелита в том числе должны находиться в поликлиниках. Вот это касается родителей. Вот посмотрите, не все родители, как говорится, исполняют свои родительские обязанности и рекомендации врачей в этом плане. Капнули им прививку, они быстренько оделись и ушли. И уехали на той же машине, которая тоже, вот то, что говорит, да, статистика. Поэтому, вот если, вот я вас слышала, что вы не прививаете своих детей, и послушала другую родительницу. Все остальные прививки. Да. Вот вы понимаете, я думаю, что ваше образование плюс авторитет вашего участкового врача сыграл роль, то, что ваши дети привиты по календарю, и я надеюсь, будут привиты дополнительно против полиомиелита. Привиты уже. Привиты. То есть авторитет врача вот в этом плане играет немалую роль. И я не могу сказать, что самую главную, но одну из главных ролей. Потому что в интернете, вот вы знаете, и я очень благодарна организаторам, что действительно это круглый стул, это будет в социальных мережах. Потому что там есть совершенно такие противоречивые мнения вообще вакцинопрофилактики. И я всегда пациентам говорю, ну почему же вы смотрите и слушаете непрофессионалов? Ну посмотрите другую медицинскую статистику, послушайте профессионалов по иммунологии, по детским инфекционным болезням. И сделайте для себя вывод и послушайте своего участкового врача. И вот если родители в это вникают, вы знаете, даже нет таких разговоров. Заморозили, разморозили, еще там что-то сделали, да? А только есть вопрос у пациента к участковому врачу. Скажите, а мне надо? И если врач участковый скажет «надо», все вопросы сразу, вот эти негативные вопросы, отпадает. А если сказал не надо? А если сказал не надо, я думаю, так как это непосредственно вы не связывались с этим человеком, я имею в виду с врачом, здесь может быть какое-то искажение. Ведь от каждой вакцинации есть алгоритм противопоказаний, который утвержден на основании доказательной медицины и утвержден нашими нормативными документами министерства. Вакцина против полиомиелита – это самая, одна из беспечных вакцин. Там одно противопоказание, да, это написано в инструкции. Это острые заболевания и обострение хронических заболеваний. Если мы посмотрим на наши все нормативные документы, там есть еще от живых вакцин, куда входит вакцина против полиомиелита, она живая вакцина. Это ВИЧ-инфицирование и болезнь СПИД. Может быть, у вашей пациентки или знакомой, у ее ребенка были какие-то проявления острого заболевания или обострения хронического заболевания, что может быть хроническое заболевание у 5-летнего ребенка. И поэтому у того врача-педиатра были сомнения, сейчас надо проводить эту туровую иммунопрофилактику или нужно провести какие-то лечебные диагностические мероприятия, чтобы ребенок действительно был здоров. Поэтому я бы не ссылалась вот так как вы не общались непосредственно с этим доктором. Она объяснила, есть план. Плановые прививки. Мы же работаем не ради плана. Угу. Мы работаем ради здоровья детей. Не ради плана. Я хочу підкреслити, що сама Інна Гаркуша, вона згадала, залежно від авторитету
дільничного лікаря, а авторитет, в тому числі і ставленням до обов'язків, і кваліфікацією спричиною. Це різні лікарі теж бувають. От тут пані Світлана хоче, так, і пан Федір. Так? Прошу, перше, пані Світлана. Я хотіла сказати про те, що на перетині, як ми розпочали проведення цих турової позапланової імунізації, і на рівні Міністерства охорони здоров'я була проведена дуже велика така пропагандистська і навчальна робота за підтримки ЮНІСЕФ. Ми були складені плани, люди їздили, медичні працівники їздили на навчання. У нас в Харківській області ми також перед кожним початком турової імунізації були наради, на які запрошувалися лікарі, медичні сестри, які саме проводять щеплення, ті відповідальні за проведення профілактичних щеплень, лікарі-інфекціоністи, безумовно, адміністрації закладів охорони здоров'я, де ще раз ми їм всім нагадували і про клініку, і про необхідність, і що необхідно робити, і як розказувати і поводитися з батьками, що необхідно мати, скласти списки, провести ще раз навчання середніх медичних працівників, тих медичних працівників, які, як сказала Інна Володимирівна, безпосередньо роблять щеплення дитині. І буквально перед кожним туром ми збирали, ми розказували і з залученням науковців, із залученням санітарно-епідеміологічної служби про епідситуацію і в Харківській області, і в Україні в цілому. Крім того, я ще хочу сказати, що у нас давно кафедра поліклінічної педіатрії проводить цикли занять по проведенню щеплення, про його необхідність на їхній базі. І зовсім недавно ми на початку січня і ще попросили кафедру провести додаткове навчання медичних працівників по проведенню щеплення дітей. І результати цієї роботи невдовзі дадуться оцінки. Я хочу сказати, ще раз наголосити, що результати Харківська область має достатньо великі. І на всіх двох етапах турах проведення ми були першими, були перші п'ятірки в першому, в другому турі ми були другі, а на сьогоднішній день, на вчорашній, за підсумками вчорашнього дня, ми займаємо перше місце, оскільки в Україні ми щепили більше всього дітей. Тур четвертий не витримується. Дякую. Можна ще один вопрос? Так, звичайно. Меня зовут Кука Вадима. У меня такой вопрос. Мы говорим сейчас о том, что мы хотим принести своим детям безопасность, да, и обществу. И говорим о том, что здесь собрался круглый стол вокруг этой проблемы. Как будет проводиться работа с школами и детсадами, которые не идут сейчас в связи с тем, что они уже привиты, да, и они не знают об этой информации. Будет ли проводиться какая-то подготовительная работа с этими учреждениями, и будут ли как-то... Все проходит. Уже работа проводится, несмотря на то, что действительно сейчас карантин есть только в школах города Харькова. Детские дошкольные учреждения работают. И на базе детских дошкольных учреждений, как в первом, во втором, так и в третьем раунде, организованы временные кабинеты профилактических прививок, где родители детей, которые подлежат на туровую эту вакцинацию, дают согласие в определенный день в это дошкольное учреждение выходит медицинская бригада, обученная медицинская бригада, которой врач смотрит детей в плане состояния здоровья, а медицинская сестра проводит профилактические прививки. До карантина были организованы такие же временные кабинеты профилактических прививок и в каждой школе. Так как сейчас учащиеся школ на карантине, есть постоянный кабинет профилактических прививок, который в каждой поликлинике есть. Не так массово, но школьники со своими родителями приходят в течение рабочего дня учреждения, осматриваются врачом и проводится прививка. Как только снимутся карантин,
вы слышали, Светлана Владимировна сказала, что продлен тур до 14 февраля. Начнут работать временные кабинеты в школах, так как это уже работа уже проводится, она организована. Спасибо. Дякую. Ну, є ще запитання, правда? Конкретні запитання від мами. А може тут і батько якийсь запитання? Немає запитання? Зараз я тоді сформулюю запитання, а після цього всі, хто хоче ще сказати те, що не встигли сказати, вважають за обов'язково сказати матиме слово. Бо тут весь час замороження, розмороження. Я дивлюся на ту скриньку і думаю, а що там заморожене чи розморожене? Для чого вона взагалі там стоїть? Це холодильна камера? Термоконтейнер. Тобто намальовані дві краплини, які рятують життя. Я її відкрию. Спеціально для тих, хто батьків якби на курсі, журналістів. Звичайно, це демонстративний варіант. Але тим не менше, це термоконтейнер, в якому вакцини транспортують, якщо дозволяє ємкість у кількості. Є такі більш-менш, є ще менше, якщо потрібно, наприклад, для кількості доз. Якщо говорити про те, що ми маємо на сьогоднішній день, ми маємо дві 10-дозові вакцини. Одна і друга. Тут 10 доз, і тут 10 доз. Але це інактивована поліомієлітна вакцина, а оце от рожевенька – це дві краплини, які врятують життя, власне кажучи. Їх достатньо, щоб сформувати кишечний імунітет і покінчити з поліомієлітом назавжди, так як це з натуральним міском на сьогоднішній день. Вони мають маркування, вони мають термін придатності, вони мають свою серію. Бо завжди батьки питають, як перевірити, ми прочитали в інтернеті, а що ви використовуєте і так далі. Ваше повне право вимагати від медичного працівника, від медсестри в кабінеті щеплень, а покажіть, де тут ця вакцина, будь ласка. А покажіть, де тут термін придатності, будь ласка. І покажіть, яка серія, будь ласка. А от я прочитав, що вакцина має термоіндикатор. Це так званий термоіндикатор. Бачите, що тут є квадратик і навколо нього кільце, яка відображає наступний варіант. Бо коли починає знову ж таки спекулювати, що він одразу змінює свій колір, коли температура більше, ніж плюс 8 градусів. Він змінює свій колір за принципом накопичення дії тепла. Він починає міняти свій колір, як тільки почала діяти температура більше, ніж плюс 10 градусів. Чим вища температура діє, чим вища ця температура, тим швидше він міняється. Він стає темнішим, і він означає, що якщо він змінив свій колір і вже такого у темноті, як це кільце, це означає, що на вакцину діяла температура, яка зашкодила цьому вірусу, який є всередині, зашкодила вакцину. Поки термоіндикатор не змінився, це означає, що за весь час існування вакцини до моменту, поки ви з нею не зустрілися, не було дії температур, яка б могла зашкодити цій вакцині. Отакі термоіндикатори, вони хімічні, вони спеціально розробляються під кожну вакцину, в залежності від того, наскільки вона чутлива до високих температур. І тому кольори вони міняються, власне кажучи. Тут вже темніше трошки, тут світліше, але все одно це зберігається. Тобто, якщо світліше, ніж кільце, це означає, що не було дії тієї високої температури, яка могла зашкодити вакцину, яка знаходиться всередині флакона. Бо часом кажуть, а якщо вона так буде стояти, отут плюс 22, мабуть, градуси, так думаю, в кімнаті, півгодини, чи воно що не змінилося, тому що якщо не змінилося, значить не було дії температури, яка могла зашкодити цій вакцині. Це додатковий фактор, коли ми говоримо про фактор безпеки, коли ми перестраховуємося, коли ми говоримо про те, що коли флакон відкривається, на ньому має бути зазначена дата і час відкриття. Для того, щоб його було знищено, цей флакон, в кінці робочого дня або не більше 6 годин він використовується. Просто-напросто. Щоб ми перестраховуємося кожен раз. Для того навіть є запас певної міцності,
запас безпеки, який є значно вищий, ніж навіть ці 6 годин, ніж навіть, якщо знаєте, якщо повністю випити це флакон. Я можу сказати, якщо ви вип'єте відро, це просто обіп'єтесь, нічого не буде. Але чому ми не даємо відро? Тому що двох краплин достатньо для запиту. Дорого. Мінералка дешевка. Я от тепер дивився на пана Федора і, здається, зрозумів, звідки походить отой жест вояківського. Це він з тими шпальцями, які тримають необхідну дозу. Можливо, це новий міф, але, в принципі, я його підтримую. Це спостереження. У нас добігає кінця розмова, але все ж таки, може, з'явилися нові запитання? Якщо нових запитань немає, можна одне доповнення. Так, от якраз фашівцям зараз буде... Один із міфів таких, от якщо ви в строк не зробите прививку, все пропало. От ми його як-то самі, мабуть, створили багато років назад, для того, щоб отчетність не нарушалася, і всі вовремя приходили. На самом деле, с точки зрения иммунологии, если по каким-то причинам есть ребенок заболел и так далее, и вы перенесли дату прививки, то иммунный ответ и накопление иммунитета не влияет серьезно, и мы должны просто продолжать календарь с того момента, когда ребенок добил вакцинации. Потому что очень многие родители этого боятся, и это тоже является одной некоторой причиной. Ну, раз мы пропустили, значит и смысла нет. Все пропало. На самом, да, все пропало. Поэтому это для родителей информация, на самом деле все не так. И как в одной из книг по иммунологии, что от времени проведения вакцинации иммунный ответ не зависит. Да, если соблюдать календарь, скажем, иммунный ответ это там, 87-90%, если нет, там 85%. Но тем не менее, все равно надо вакцинироваться, в любом случае. Если не дозволите, да, я хотел бы повернутися до питання пані Олени, можливо, трошки более не так формально відповісти, як мої колеги, то відповідає. Ми з вами відповідаємо. Відповідаєте, ви відповідає я, бо вибачте, ще раз повторюю, до нас немає чужих дітей. А, і ми так само проживаємо за вашу дитину, і за свою дитину, і ви повинні розуміти, ніхто не хоче на нас пошкодити ваші чи дітей, свої дитини. Це наша спільна солідарна відповідальність за дітей. То ми говоримо про те, що пишуться рекомендації спеціалістами, які мають дітей, вибрати за своїх і за ваших дітей. Зважуються піти на підпис, зважуються піти на лічні виступи, приїхати в Харків в п'ятницю. Я вчора дитина був день народження, але я не можу відмовити Єви Бажен прийти на 7 годину вечора перед поїздом для того, щоб поговорити про дітей і жертву день народження для того, щоб батькам розказати про грип, про вакцинацію і так далі. Коли ми говоримо відносно лікарів, на превеликий жаль, ви знаєте, у нас є біда в Україні. Бо я хотів би, ну, не настільки на захист Андрія Полякова, не стільки на журналістів, але хотів би сказати, я, мабуть, один з небагатьох лікарів в Україні, який каже, не звинувачуйте журналістів їх в їхній роботі. Тому що незалежно від того, що завтра покажуть телесюжети, будуть статті, будуть якісь там розслідування журналістки, фейкові, правдиві. До наступного дня пацієнт приходить з запитанням до свого лікаря. І в залежності від того, наскільки лікар займається самоосвітою, нам потрібно відходити від інфантилізму. Бо вища освіта в усьому світі – це є самоосвіта. Ті матеріали, які ми говоримо для лікарів, от вони є. І завдання лікаря, мова не стоїть, що він повинен їх знайти, розшукати, хоча б прочитати. Якщо ти не знаєш, сказати, ви знаєте, я не готовий вам відповісти компетентно, щоб вам не зашкодити. Бо якщо мої колеги прийняли таке рішення, а оперативний штаб Міністерства охорони здоров'я для прийняття цього рішення нараховує 30 осіб. Це епідеміологи, це є провідні науковці, це є лікарі, це є головні інфекціоністи, імунологи, це є педіатри, які якраз беруть участь в цьому, щоб надавати рекомендації, приймати стратегії. Якщо таке рішення прийнялося, то, мабуть, лікар, який відмовляє, який починає казати, давайте не робити це, нам може сказати, знаєте, якщо мої колеги прийняли, це було прийнято колективом,
Я не можу вам зараз надати інформацію, чому саме це потрібно. Давайте я прочитаю і вам завтра розкажу. Це є професійна совість. Тут у відповідь на мої численні заклики такі є запитання, а потім так, зараз буде запитання, це останнє запитання, потім всі, хто вважає за потрібне. Мене зовут Гарбунова Ольга, я мама маленького ребенка, моя дочка буде 2 місяці. Я прохожу всі прививки, і планові, і непланові, ми були в поліклініці буквально 4 дні назад, третій тур. У меня вопрос, я выслушала очень все внимательно. Есть так называемая мода на неделание прививок. В моем окружении мамочки в основном делают прививки, но есть моя лучшая подруга, которая категорично не делает прививки. У нее ребенок на 16 дней от нашей дочки меньше. Есть еще у меня одна подруга, у нее 2 дочек, она не делает вообще ни одной прививки и даже не ходит в поликлинику. И один раз, когда она случайно мне позвонила и спросила, как дела, я говорю, мы только пришли из поликлиники, вы не представляете, человек, ну только матом меня обложил, зачем я туда хожу, собираю там инфекцию. Это страшные вещи. Я хочу задать вопрос, проводится ли какая-то статистика, изучение вопроса, с какого момента в нашей стране вообще появилась мода на неделание прививок, откуда это взялось вообще, почему мамы? Да, вона разного возраста. Ви знаєте, я, можливо, висловлю свою точку зору, ваше право погоджуватися, не погоджуватися. Ми не живемо в тому часі, коли, знаєте, він нічого не змінюється. Можна по-різному ставитися до радянських часів. В радянські часи була так звана патерналістична модель. Коли партія сказала «надо», комсомол відповів «єсть», ніхто не питав згоду на вакцинацію, бо якщо б ви відмовлялися, вас би викликали на збори, на будь-як. Подобається? Самі ребенка точно б не підтримали. Я скажу чесно, я демократ, мені не подобається. Я не з тієї системи, хоча я там народився, багато чому завдячую. Але ми на сьогоднішній день вимагаємо, щоб наш пацієнт, наш клієнт, як назвати, тобто той, хто до нас приходить, щоб і він від нас вимагає, щоб ми не ставилися до нього імперативно, ти маєш це зробити, що, на превеликий жаль, у нас часто буває. Бо і ви від нас вимагаєте бути партнерами, і ми від вас хочемо, щоб ви були партнерами. І тут, як співається в українській пісні, в прислів'ї, вибачте, вміла готувати, не вміла подавати. Ми говоримо про якість, ми говоримо про наші професійні речі. А доносити інформацію треба вчитися. І ми, вибачте, довгі роки просто-напросто не мали ні школи, ні навичок, що ми зараз вже нас доганяємо, коли ми друкуємо буклети, коли ми говоримо за круглими столами. І в даному випадку це є проблема. У нас з'явилися смартфони, з'явилися інтернет, чого не було 15 років тому, і ми, звичайно, повинні вже навчитися жити в цьому інформаційному просторі. Дякуємо, але конкретне запитання було, коли почалося, і мені здалося, що Ольга Клименко знає відповідь. Не всі почули, от хай скаже. Спасибо большое. В 1988 году в газета «Комсомольская правда» на 2 разворотах была статья о том, что вакцина КБС содержит мертиолят ртути. Мертиолят – это соль ртути, которая ртуть очень ядовита для организма. И с этого времени просто люди повально стали приходить. Мы не будем. Сначала пытались объяснять, что делать, а потом махнула рукой, не хотите и не делайте. Вот этот вот взмах, не хотите и не делайте, привел к тому, что 92-93 год мы захлебнулись, мы утонули в смертях дифтерии. И я вот в свое время, у меня муж был офицер, мы служили на Западной Украине, вот во Львове, я видала дифтерию, потому что Карпаты, отдаленные участки гор, туда куда не доходила ни медицина, ни информация, ни вакцины, там умирали дети от дифтерии. Я впервые познакомилась еще студенткой института во Львове с дифтерией. И когда в 92-93 году, о ужас, вот это наша, как бы знаете, вседозволенность, всераспущенность привела к тому, что люди услыхали, что ртуть, ртуть это яд, и мы не будем делать. Там была масса других причин, что вакцина цельноклеточная.
отказались. Мы имели потом вспышку дифтерии. Нельзя, обульно, ничего. Вот началось это беда от таких повальных отказов. Потом у нас появились отказы религиозного плана, потом стали... фильмы в интернете. Ой, да, о том, что ребенок умирает. Я говорю, вы знаете... Публичные разборки различные. Я очень согласна с этим фильмом, потому что бывают иногда вот такие ситуации, только когда ваш ребенок будет умирать от дифтерии, я, пожалуйста, прошу вас, возьмите камеру и снимите фильм о том, как ваш ребенок умирает, чтобы потом в интернете рядом положить два этих фильма, и люди разбирались. И я всегда, когда... Я, как Андрей сказал, я тоже являюсь адвокатом прививок, я всегда за прививки. Я всегда говорю, возьмите 100-гривневую купюру и посмотрите на нее. Что вы видите с этой стороны? Я вижу Тараса Шевченко, я говорю, а я трех Кобзарей. Каждый видит то, что хочет видеть. А вообще это 100 гривен, это одна бумажка. И нужно смотреть всегда вот так и вот так, и разбираться, и подходить каждому пациенту совершенно индивидуально. Для того, чтобы решить, сделать или не сделать. И потом, что касается туровых иммунизаций, мы пережили тур полиомиелита, мы пережили коревой тур, слава Богу. Мы остановили тогда бешеные вспышки. И спасибо, что есть такие люди, которые тур дифтерии мы пережили в 93-м году. Спасибо, что нам помогают, что нам дают такую вакцину, нужно ни с какой спланиваться. Дякуємо, пані Ольго. Є ще одне запитання, але це абсолютно останнє запитання. А по поводу ОПВ вакцини, зараз родителі, начитавшись інтернетом, говорять о том, що цю вакцину в развитих странах изымают, а ми, Україна, як страна третього світу, ну, продовжуємо пользуватися цією вакциною. Як правильно отмічати? На не вилучаються ті країни, які мали благополучний період, які досягли його набагато раніше, ніж Україна в 2002 році, вірніше, в 2006 році ми ввели змішаний графік вакцинації. До того ми до 2006 року використовували лише оральну поліомієлітну вакцину. Сполучені Штати Америки, Канада, завдяки високому рівню охоплення, вони просто перейшли так спочатку на змішаний, як Україна в 2006 році, які зробили вони в 1992 чи 96 році США прийшло. І потім вже пізніше перейшло на повністю на інактивовану поліомієлітну вакцину через те, що ситуація під контролем, високий рівень охоплення, вони контролюють виїжджаючих, бо без візи потрапити з Європи складно в США, наприклад. І ми цього так само можемо досягти і взагалі в 2020 році припинити вакцинацію поліомієліту взагалі. Це є мета. Ну, во всіх виступленнях звучить тема ролі средств масової інформації вообще во всіх этих вопросах. І коли я говорила в случае з жизни, я имела совершенно конкретну ситуацію. Дело в том, что наши журналисты стали заложниками, ну, если хотите, общественной философии. Понимаете, я очень хорошо помню свою реакцию на первый выпуск программы «Надзвичайні новини». Я когда посмотрела, что там показали, я же советский человек, я привыкла к позитиву, понимаете. Вот. Первая мысль, которая у меня возникла, зачем все это показывать, для чего? А теперь это вошло как-то чуть ли не в норму жизни, смотреть все эти кошмары, ужасы, ДТП, катастрофы, убийства, изуродованных людей и так далее и тому подобное. То есть, по большому счету, сегодня журналистика стала заложником того, что общество с большим удовольствием и интересом воспринимает негативную информацию, чем позитивную. Значит, случай жизни состоит в том, что как-то у меня так получилось, в один из дней моих дней был день рождения. И как-то так получилось, что одномоментно меня пришли поздравить, ну, много журналистов, с которыми я работаю по жизни, да? И они начали рассказывать, какая я хорошая, какая я замечательная, как они вообще меня все любят. Ну, а мои же девчата, которые там суетились, там чаёк, бутербродик подавали, слушали это, потом говорят, вы вот это вместо того, чтобы здесь рассказывать, лучше взяли, обо всем об этом написали, рассказали, чтобы люди это почитали. На что один из журналистов улыбнулся и сказал, вы знаете, если мы это начнем писать, это никто не будет читать, это никому не интересно. Вот если бы мы рассказали, кто ее любовник, сколько она украла, вот это все читали. То есть, понимаете,
надо как-то перевернуть вот эту философию подачи информации. Если вы посмотрите харьковские новости, и харьковчане меня, я думаю, поддержат, у нас эта философия очень сильно пропагандируется. Мы очень много стараемся подавать позитива и рассказывать, что действительно делается для громады и для людей. Да, и мы стараемся всячески поддерживать те моменты, которые действительно формируют позитивный образ жизни. Поэтому и в теме, вот в нашей конкретной теме, если больше начать рассказывать о позитивных результатах, о минимальных рисках, о том, что это нужно делать потому что, и это имеет позитивный, так сказать, отклик, то я думаю, мы преодолеем эту ситуацию в общем усилии. Як фахівець у галузі засобів масової інформації, я вам скажу, людина, яка вам те сказала, є непрофесійний журналіст. Можливо, вона вважає ще професійним журналістом і працює в журналістиці, але це людина, яка пасує перед тим, що треба трошки постаратися. А зараз є насправді один журналістський матеріал, який і організатори, і я дуже хотіли б, щоб ви подивилися, щоб ми разом подивилися, тому що він має безпосереднє відношення до того, як можна завдати шкоди, а як можна спробувати цю шкоду виправити або запобігти їй. Це ролик із круглого столу у Києві, і там буде говорити Олександра Устінова. Якщо, звісно, у нас... Алло. Я припускаю, що вам буде усім цікаво подивитися, а як же ви виглядали, і послухати, а що ж ви говорили на цьому круглому столі. Прошу. О, і тому... Ні, ну, помилка, помилка. І тому, коли ви будете дивитися ролик і трансляцію, і запис із цього круглого столу, розшукайте там поруч посилання на київський круглий стіл і послухайте, що там говорила Устінова на тему безсердечного цинічного піару, який іноді трапляється на от таких історіях, як всі ці проблеми вакцинації, як справді, ну, на жаль, і мої колеги часом втрачають всілякі моральні засади, і це дуже інше. Ще я хочу процитувати на сам кінець людину, яка начебто не має жодного відношення до тієї проблеми, яку ми обговорювали, до всіх нас. А саме це Валерія Лутковська, уповноважена Верховної Ради із прав людини. Вона назвала надзвичайно важливою і болючою проблемою сучасної української системи охорони здоров'я вакцинацію населення. На її переконання, причина цієї проблеми – це відсутність державної і відповідної інформаційної політики, яка роз'яснювала б батькам і лікарям, що таке вакцинація, чому вона потрібна. Але насправді за цими досить бюрократичними такими зворотами стоїть те, що вакцинація допомагає забезпечити засадниче право людини на життя. І не дарма Лутковська, яка, здавалося б, не мала до цього жодного відношення, вважає за потрібне висловитися. І не дарма ви зібралися тут, не дарма тут пролунали гострі запитання, не дарма тут пролунали відповіді. Дякуємо за те, що ви витратили, але не змарнували. Ні свій час, ні наш час. І насправді, у кого буде змога, докладіть ще додаткових зусиль. Скажіть своїм знайомим, подивіться цей стіл, ви не могли на нього прийти, подивіться, скажіть тим. І от тоді слова «соціальна мережа» набудуть нарешті того значення, яке вони мають набувати. Це то мережа, передача знань, або зовсім не обговорення якихось надто привабливих у негативному сенсі питань. Організатори? Можна? Так. Можна? А що? Я прошу прощення, я Гатаренко, я доцент кафедри Харківської медицинської академії після футболу. Слово Гатаренко варто того, щоб його вимовляти потужніше, бо мені вже вдруге чується вегетаріанка. І я думаю...
я думаю, а яке ж... Я бы хотела сказать по поводу подготовки врачей. Все дело в том, что наш, в принципе, является уникальным. И я бы хотела дополнить, что на своих курсах повышения квалификации, на наших лекциях, которые проводятся, мы обязательно всегда рассказываем о вакцинации, о пользе проведения. И я думаю, что Харьковская медицинская академия после дипломного образования вносит весомый вклад в проведение масштабных мероприятий. И думаю, что не будет против, если свои лекции мы тоже будем применять, вот, чем видео, которое было сегодня здесь сделано. И так, і ми вам бажаємо більших успіхів у вимкненні цього відео, ніж сьогодні було у нас. Але з іншого боку, те, що ми не подивилися кілька роликів, дало нам змогу більше висловитися і поговорити одні з одними. Пані Тамаро, ви хочете підбити підсумки або Сергій? Я передам слово Ірині. Ірина Андріяш, ініціатор. Я являюся одним із ініціаторів. Це громадська організація «Батьки за вакцинацію». Про що ми з вами говорили? Наша спільна відповідальність. Я хочу подякувати всім за дуже професійну і конструктивну розмову. Насправді було дуже цікаво. І в якості підсумків зачитати звернення до органів влади, ЗМІ, медичних та освітніх працівників міста Харкова, Харківської області, від учасників круглого столу «Поліоміеліт повернувся в Україну». Учасники круглого столу відмічають останнім часом значне посилення розповсюдження інтернет-виданнями та іншими ЗМІ фейкових або недостовірних повідомлень стосовно додаткової турової імунізації дітей від поліоміеліту, що проводиться за рішенням МОЗ України. І з метою запобігання негативному впливу та, на настрої та поведінку батьків, ми закликаємо регіональні та національні ЗМІ ретельно перевіряти факти та утримуватися від поширення недостовірної, перекрученої, неповної або маніпулятивної інформації, сприяти поширенню матеріалів комунікаційної кампанії партнерів у боротьбі з поліомілітом, а також коректних меседжів. Нагадуємо представникам органів місцевої влади, медичним фахівцям та працівникам освіти про спільну соціальну відповідальність за національну безпеку України відносно імунізації населення. Просимо керівні органи місцевої влади, власників телерадіоканалів, керівників закладів охорони здоров'я та освіти сприяти розміщенню, демонстрації та розповсюдженню соціальних промороликів, агітаційних промоматеріалів щодо додаткової вакцинації від поліоміеліту, моніторингу їх наявності. І звернення до батьків, що мешкають у Харківській області, від учасників круглого столу. Шановні батьки, факти говорять про те, що стан захисту дітей та всього населення від інфекційних хвороб за останні роки значно погіршився. А саме, рівень вакцинації впав до критично низьких показників, і це складає значну загрозу національній безпеці населення України. Зокрема, в першій половині 2015 року рівень вакцинації дітей до року від поліоміеліту складав 14% при потребі 95% для забезпечення колективного імунітету від цієї страшної недуги. Наші діти в небезпеці. Є багато причин того, чому так сталося. Дві найголовніші з них – відсутність вакцини і небажання деяких батьків вакцинувати дітей. Багатьом з вас відомо, що боротьба за подолання поліоміеліту у всьому світі проводиться вже більше 25 років. Цією боротьбою опікується глобальна ініціатива з ліквідації поліоміеліту, до якої входить Всесвітня організація «Громадська спілка» об'єднання «Ротарі клубів України». Охорони здоров'я ВОЗ, дитячий фонд ООН ЮНІСЕФ – одна з найбільших в світі громадських організацій «Ротарі». Центр з контролю та профілактики захворюваності США – ІСДІЕС, фонд Біла та Мелінди Гейтс. Світ вже дуже близько до повної перемоги над поліомілітом, так само, як це сталося з віспою. Саме тому більшість розвинутих країн світу та члени глобальної ініціативи дуже стурбовані ситуацією, яка склалась в Україні з профілактикою захворювання поліомілітом. Завдяки зусиллям партнерів по глобальній ініціативі, а також міжнародних донорів, Україні була надана допомога, як у вигляді якісної поліовакцини від одного з найкращих виробників у світі.
фірми Sanofi Pasteur та направлені кваліфікаційні фахівці в галузі медицини та комунікацій. Міністерство охорони здоров'я України восени 2015 року оголосило проведення додаткової турової імунізації дітей віком до 6 років, а з 25 січня 2016 розпочато третій тур, який має охопити дітей віком до 10. Громадськість зазначає, що з боку деяких сторін, зацікавлених в комерції, на медикаментах та вакцинах, а також інших зацікавлених в негараздах в Україні сил, поширюється недостовірна інформація про вакцинацію та вакцини. Повідомляємо вам, що за результатами круглого столу на тему «Стоп полю. Здоров'я нації чи інформаційна війна», який відбувся в Києві 23 грудня 2015 року, присутні на заході батьки заявили про ініціативу створення громадянської організації «Батьки за вакцинацію». Вона має об'єднати громадян та незалежних фахівців медичної сфери з метою запровадження народного публічного контролю за якістю вакцин, процедурою вакцинації та її наслідками, а також для запобігання поширенню спотвореної інформації та підвищення обізнаності населення України. Наразі ініціативна група готує юридичні документи для створення цієї організації. Найближчими днями відбудеться збор організації «Батьки за вакцинацію» для обговорення невідкладних заходів. Закликаємо батьків, що мешкають в Харківській області, пам'ятати, що щеплення – це єдиний оберіг для наших дітей від такої небезпечної інфекційної хвороби, як поліомієліт. А також не звертати увагу на недостовірну та маніпулятивну інформацію, що має на меті дискредитувати вакцинацію як метод профілактики, внести хаос в стан профілактики інфекційних захворювань в Україні. І запрошуємо вас приєднатися до ініціативи створення громадської організації «Батьки за вакцинацію». Організатори круглого столу – Ротарійський національний комітет «Поліо плюс» в Україні. Наш сайт є в Фейсбуці – це «Батьки за вакцинацію». Будь ласка, приєднуйтесь, ми будемо надавати можливу інформацію з тих питань, які насправді турбують нас, наші діти, наші відповідальність. А я хочу, щоб ми ще разом всі подякували Андрію Куликову. Харкову от підтримці Федора Лапію, який в день народження сина вирушив дорогу. Зустрічати з Києві з мамами, які мають ряд запитань, і буде відповідати на їх запитання. І це він завжди робить щиро, відкрито і дуже гарно. Дякую всім учасникам від імені Національного комітету, всім, хто приділив увагу. Дякую мамам. Бажаю, щоб ваші дітки були завжди здоровими, щепленими. Я мама трьох дітей, в мене діти всі щеплені. Я дуже довго сумнівалася з меншою дитиною, але зараз я чітко вірю своєму лікарю. Я вірю тому, що він мені рекомендує. І будучи, вчусь читати, тому я вам рекомендую всім мудрості, здоров'я. Подивіться, які прекрасні фахівці в Харкові, в Харківській області. І з такими фахівцями я впевнена, що наша країна і ми всі разом подолаємо поліомієліт і інші хвороби разом. Ще раз всім дякую. Дякую.